Клас. А ти не вмієш робити деруни, та я про це дізнався запізно. На дворі вже сніг, і тепер до весни. Крім тебе я не маю що їсти. Тож ти плануєш мене запросити у гості до мами своєї на святковий обід. Вона зробить для мене усе, що попрошу. Гостинців вона має дуже смачні. До вареників твоєї мами я докину ще трохи сметани. І мені не злипнеться, і мені не злипнеться. До вареників твоєї мами я докину ще трохи сметани. І мені не злипнеться, і мені не злипнеться, ні. Доброго вечора, хоча, в принципі, ще день. Коротше, доброго дня, вечора, як там у вас де заведено, неважливо, в якій ви частині світу, неважливо, дивитесь ви нас на Твічі чи на Ютубі. Всім присутнім на нашому каналі, адже сьогодні, буквально кілька годин тому, нарешті у продажу з'явився перший повноцінний український ігровий ремейк. Кажу повноцінний, тому що Козаки 3 свого часу не могли визначитися, чим вони насправді є, чи продовженням, чи ремейком, і от, коротше, вийшла така от каша. Але тепер ми отримали свій, Resident Evil 4, щось в того ж таки калібру, Sherlock Holmes The Awakening, переосмислення гри, яка вийшла в 2007 році, саме стара версія, про яку от якраз вже згадують в коментарях. І, знаєте, сказати переосмислення – це таке трошки, тому що крім назви і короткого опису сюжету, цих дві гри не споріднює, і, власне, самого сеттингу і персонажів, цих дві гри абсолютно нічого не споріднює. Це все ж таки було зроблено з нуля, менш ніж за рік, в абсолютно жахливих умовах в середньому для розробників, і результат вийшов неймовірно крутим. А зараз трошки буде чорного екрану, тому що я хочу показати вам ці шикарні речі, написані розробниками на самісінькому запуску гри ще до меню. Тому зараз. Доброго вечора всім ще раз. Що ж, запускаємо. Тепер ти частинка PlayUA. Давай обійму. Paramount 1K вступив до нашого славного братства. Дякуємо Paramountіку за підтримку нашого каналу. Ось у нас іде традиційно лого. Всі стандартні штуки. І починається найголовніше. Я дуже сподіваюся, що вебка не закриє багато з тексту. Стандартне попередження, тому що так, цього разу дійсно епілептикам і людям з візуальними чутливостями цього разу треба бути обережнішими, тому що там є чимало сцен, які можуть зашкодити. Ось, перша класна річ, за яку я люблю Frogwares, це автентичність зображення тих чи інших сеттингів. І ось воно, найголовніше. Честь і хвала таким от розробникам.
Оце ти розумієш, що це українська студія, а не як бісові Space Dev Games, які хочуть паразитувати на темі війни, наживатися на цьому всьому. І, в принципі, ні чорта не розуміють, що роблять. Тут же у нас бомбічні, просто бомбічні людиська. Так. Ну, і як от правильно вже зауважили, так, якраз Філ підсуєтився і до релізу Шерлока підігнав нам, секундочку, коли треба скинути звук загально. Буде десь отак. Гадаю так. Ось. Так, тобто тепер нарешті Xbox Game Pass на ПК доступний усім українським користувачам без обмежень. Тобто тепер немає вже жодного реєструйтеся в інсайдерській програмі і тому подібне. Просто заходите в додаток Xbox, застосунок, який є безпосередньо вже у вас на ПК, і активовуєте. Перший місяць там десь 27 гривень, щось типу цього, а далі стандартна ціна у нас 190. Стало не тихіше. Дивно. Дивно. Чому не стало тихіше, Віталік? Має бути все тихіше. Можливо, затримочка або що. Ну окей, менше з тим. Принаймні, я зараз чую, що стало тихше. Ось. Достатньо. Далі, ну, це просто зараз тут шумить океан і так далі. Далі цього не буде, принаймні не на початку гри. А я вам, напевно, покажу перші розділи, які йдуть трошки далі за демку. Щоб вже не аж прям багато. Це за умови, якщо гра не вилетить між розділами, тому що вона в мене таке робила кілька разів. Що ж, беремо нову гру. Так, автоматичні перезапишете, я зрозумів, все супер. Зразу продовжуючи запитання Олександра, ні, само собою озвучення немає. Ну, як? Гроші просто на доробити цю гру і записати англомовну озвучку вже збиралися на кікстартері. Про яке українськомовне озвучення ми говоримо, якщо в обсязі витрат це подвоєна сума. Знову ж, нагадую, озвучення ігрове – це до всрачки дорого. Це можна робити, якщо у вас є на це ресурс, і ви хочете собі трошки бонусу в карму. У випадку, як було з Shatterline, де це гра-сервіс, вона довготривала, це інвестиція на дистанцію. Тут же у нас разовий продукт, і у нас мають бути відповідні тиражі для того, аби Frogwares або хтось інший робив саме нам українське озвучення. Ось. Все, поїхали. Може бути затихо, тоді я трошки ще підніму звук. Ці шикарні тайтл-карди. Не Control, але от десь у тій же зоні. Вийшло дуже гарно. Зараз, напевно, тихо, треба буде трошки підняти звук. Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. От, усе почалося зі зниклої газети. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. Вся ця історія почалася зі зниклої газети. Let us see what the postman brought today. Так, давайте все ж таки налаштування.
Звук трошки підтягну, тому що це вже просто занадто тихо. Ось, у нас є вкладка «Додатково», і з нею якраз пов'язана оця перша метагра, про яку говорили розробники, що чим більше, ну, власне, за одне проходження, ми, ретельно оглядаючи всілякі докази, набираємо бали. При розкритті, при набиранні, власне, певної кількості балів ми отримуємо костюми, концепт-арти, невеличкі приємні дрібнички тощо. Ось, скажімо, цей костюм з Chapter 1 недоступний відразу, але, власне, буквально за певних кілька старань в першу годину гри ви його відкриєте. Ось. Ось, у нас прекрасна наша квартирка. Наш камін. Наш Іван Франко. Наш Тарас Шевченко. Тому що який ви в сраці легендарний англійський детектив без бюста Тараса Шевченка в себе вдома. Тепер уже фактично цілих дві версії Шерлока, цей Шерлок і Грегорі Хаус, так чи інакше перебували в кімнатах, в декораціях яких був використаний Тарас Григорович Шевченко. Ось. Тому, так, це дуже і дуже навіть тішить. Ну і загалом, так, це все робилося на технологіях Chapter 1, реюзу дуже багато порівняно і звідси, і з Devil's Daughter, але трясся все одно, як же атмосферно воно виходить. Тому що фактично, як вже нам от сказали самі розробники, ця гра розроблялася менше року. І чверть цього часу, ви самі знаєте, що воно скоїлося з електроенергією. Кількість і якість роботи, яку вони зробили, просто феноменальна. This mess is getting out of hand. What will the landlady think? Нам треба вбиратися, господи. Ну і, само собою, як завжди, ми можемо приблизно чекнути, що ми можемо де і як подивитися. Ось нам потрібна газета. Газета, але бісів Вотсон взяв і викинув нашу газету. На превеликий жаль, більше нічого в цій кімнаті оглянути не можна. Крім безпосередньо столу. Так, тобто жодних інших штук, ми не маємо додаткових реплік, пов'язаних з бюстами Франка і Шевченка. От таке. Ой, будь ласка, хтось з модераторів змінить, будь ласка, назву гри на твічі, бо я забув про це. Дякую. Another letter from Werner. I never reply, but they keep coming. Доброго вечора всім, хто доєднується. Дякуємо за побажання і дякуємо, що, власне, завітали. І потім вже після стріму можете зайти на PlayUA.net або зараз, якщо ви не маєте змоги дивитися, і, власне, прочитати наш огляд нового Шерлока, тому що The Awakening класна. Не така прям мега-мега, як Chapter 1, але це ігри зовсім різного масштабу і зовсім різної тривалості розробки. Однак це не применшує її цінностей саме як детективної гри. I don't see the strand. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin. Перепрошую. Так. Все. І тут відразу ми можемо взяти і перевдягнутися. Тепер у нас після першого проходження, тому що всі відкриті костюми, всі відкриті нагороди стакаються, власне, можемо подивитися на повний арсенал, який є. От у Вотсона він менший, тому ось його стандартний піджачок, гарний, красивий. Те, що доктор прописав.
Далі у нас є просто двійка. Далі у нас ось така от Le Palteux. Аби був у шапці, так. Добре, Вівіпе, я потім передам. І так, вишиванки, їхній дизайн залишився з Chapter 1, і в цьому якраз теж є примітна штука, тому що, знову ж, хто грав, хто не грав, це вже пройдений момент. Зверніть увагу, що тоді Джон був якраз вигаданим другом Шерлока, і їхні вишиванки – це негатив, це просто негатив візерунку, без оцього якраз обрамлення з боку, все. Бо все інше – це просто якраз негативна версія, і в цьому був свій прям шарм, що це так, класно, круто зробили. Ось, у самого Шерлока у нас є без капелюха, голови на плечах і так достатньо. У нас є моряцька безкозирка, яку не можна мочити. У нас є клобук. У нас є феска, бо фески – це круто. У нас є циліндр. І кашкет мисливця на оленів. Відразу зауважу, що в грі є дуже багато моментів, де ви не можете перевдягатися, у вас буде фіксований костюм, і ви ніяк його особливо не заміните. От, тут можна зараз взяти феску, можна зараз взяти, так, давайте зробимо ще обхід всіма доступними костюмами. Тобто у нас є стандартний жилет, у нас є наш жилет з Chapter 1, який просто... Як же мені подобається цей костюм. Ось. У нас тепер вже є відкритий повний костюм з кордони, з оцим от закоченим рукавом, довкола якого буде одна невеличка відсилочка потім по сюжету. У нас ось ми типовий турецький робітник. Все. Але це не захищає нас від нещасних випадків. Так, далі у нас є королівський... Знову, бачите, феска реально пасує. Тобто тут хопа, ми турецький робітник, феска ок, хопа, ми багатий турок, феска ок. Хопа, ми турецький моряк, феска ок. Хопа, ми богема, і знову феска ок. Феска реально топ, феска пасує до всього. О, так, без латок на ліктях поки що. Ну окей, може вона не настільки пасує до його плаща. Але феска і до вишиванки, дивіться, як гарно пасує. Так, здається, мені казали, категорію вже змінили. Так, категорія вже змінена. Якщо в когось на твічі категорія стара, то будьте ласкаві оновити сторінку або оновити свій застосунок. Що у нас? Щоденне вбрання клерка, теж феска сюди залітає. Буденний детектив. Знову ж. Підтяжки вниз, феска вгору. Боже, як... Окей, феска до всього. Реально до всього. Боже, це жахіття, але вона до всього. Окей, тоді давайте візьмемо зараз, поки у нас... Там сильно дощить, тому давайте візьмемо трошки автентичності. Ле капелюш. І зробимо собі отакі вуси. Просто тому, що ми можемо. Тут, на жаль, теж нічого особливого немає, просто беремо і виходимо так. Ось нам головне було вдягнути щось на голову, тобто ми могли б вийти і повністю роздягнені. Ну просто, ось воно, красиво, автентично, атмосферно. Так, тепер нам треба оглянути смітник. A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool. Ось You were вона, mistaken, Dr. наша Watson. The газета. paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson?
The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Glassed. Then why are you still here? Boss pays by the hour. No sense in returning early. Any breaking news today? The dog accident. It's the talk of the town. Yes. Besides the tripe on the front page, anything about burglaries? I'm not sure, sir. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Так, тут Холмс ще не набрав свою агентуру маленьких спиногризів. Did you notice anyone Блін, suspicious at my бувають door великі this спиногризи. morning? Ну, коротше, агентуру спиногризів, тому він тільки промацує оцю What do you територію. know? I know the value of a shilling. Dr. Watson, Cool, now I can take the day off. which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. Can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive. Hence the appeal of disguises. Did you see what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there was a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Так, у нас трошки оновилися покої мислення. Тепер вони просто через те, що у нас, я, до речі, вже писав в огляді. Я багато чого буду повторювати з того, що вже написано в огляді, тому що, гей, ми розповідаємо зараз про одну і ту ж гру. Трошки змінилася сама структура. У нас всі докази тепер розбиті на 3 категорії. Ви чітко бачите, що вам і куди треба. З іншого боку, немає вже, як в попередніх кількох іграх, змоги зробити різні висновки. Оскільки в нас лінійна історія, для просування нам треба підібрати правильний варіант. Але, зверніть увагу. І от просто... Дивіться зараз, що відбудеться з цими крапельками. Оцей от момент, коли вогники загоряються і який звук іде по... Я окремо написав зараз піар-менеджеру, ну, чи ком'юніті-менеджеру в Frogwares, просто через те, щоб передали подяку всім причетним до цього маленького шматочка. Можете от просто ще раз через кліп взяти і подивитися, наскільки воно прям... От ти так взяв все, співставив, і коли все правильно, воно робить таке... І це капець як приємно. Це доставляє величезне естетичне задоволення. От на Ютубі завжди є нарізка оцих от like the most satisfying video in your life. І там ідуть всякі ритмізовані штуки і тому подібне. Це от можна так само. Просто сам момент загоряння, тривалість загоряння, звук загоряння. Просто... Але не бійтеся, попереду вас чекає такого дуже багато, тому ці моменти можна буде насолодитися ними ще. Так, неодноразово. Так, це той же самий Sherlock демко, якого я грав раніше. Ось, як завжди, у нас є досить ретельна інформація, тобто про це ми ще поговоримо, але ті докази, які нам треба закріпити, вони позначені якраз тим, що їх якось From that Mr. Get the Holmes' Strand. murder? Get your Yes, copy Barnes of the has his Strand quirks, here. but he also has his scruples. Not every pawn knows it's part of a game. Get the Strand. Юрасику, Get your на copy of the жаль, Strand не here. знаю, як гра працює на свічі, тому що я грав у ПК-версію. Консольні версії теж я про них не чув. Нічого поганого стосовно свіча ще не натрапляв на інфу. Зазвичай, ну, виглядає воно, само собою, трошки скромніше, але усі попередні ігри працювали наче ок. Якщо у вас був попередній досвід знайомства з Chapter 1, а ця гра є меншою за масштабом, відповідно, менш вимогливою до оперативки і тому подібного, вона не працюватиме гірше, це точно. Ось. До речі, коні тут
Анімовані набагато дорожче, ніж треба. Коні дуже класні. Просто подивіться на цього коня. І це при тому, що коні в Chapter 1 були або менше анімовані, або мертві лежали на вулицях. А тут прям, от... Коти не вдалися відносно. Собаки, ну так собі. Коні просто любов. В Chapter 1 не було дощу. А хто казав, що було? Але коні. Зараз, там ще десь, секундочку, я трошки пробіжу далі. От тут у нас пам'ятник Артуру Конан Дойду. Impressive stature, strong gaze. I think this man deserves a knighthood. Really, Holmes? How can you be so sure? On rare occasions, Watson, it can suffice to trust one's Коти gut. будуть, ну, типу, зараз дощ, агов. Котики будуть трошки пізніше, але неодмінно будуть. Давайте я зараз хочу подивитися, чи кінь, який лежав, чи він досі лежить. Тут у нас. А хто це стоїть тут біля китайського May I посольства? ask you something? А, японського. It's a shame, but перепрошую. I can't help you. Так, коняка. Там от має лежати коняка. Я думав, вона просто лежатиме, а вона взяла і встала. О, лежить! Лежить! Коник! Давай, вставай. Ти вставав мені минулого разу. Ну, першого разу, коли я проходив. Коник. От, типу, я думав, ну, що він так і сидітиме, але він якось зненацька вхопав, встав і взяв і встав. Коняка, вставай. Кінь, вставай. Я знаю, що ти можеш вставати. Я бачив, як ти вставав. Enemies that would want to kill you? Okay, perhaps О! from Cordona. Кінь! Встав. А тепер питання до вас, шановні глядачі. Де ви ще бачили гру, де кінь лежить і встає? В РДР 2 такого не було, відразу кажу. Ви просто подивіться, тут нічого. А, Роман просто добив. Ось, і зробіть, будь ласка, якраз от кліп цього моменту, де кінь встає, тому що я собі якось його не зберіг, хіба що там десь зараз потім... О, ви бачили, він вушко всмикнув. Чому без цього можна було обійтися? Ну, в принципі, багато без чого можна було обійтися в Chapter 1, зважаючи, що гру робили не повний рік. І додайте ще час без електрики. Але трясся! Як же ж воно... Так. Просто так, єс, ось він. Майже автомобіль, але не зовсім, так. Там у нас глухий куток, тут у нас книгарня, яка нам потрібна. I could hardly imagine anything more macabre. До речі, ми в приміщенні треба зняти головний убір. І зняти вуса. Як завжди, є роздивляння, але цього разу його не так уже і багато, плюс варіанти не настільки відмінні. Тобто, скажу чесно, коли я перший раз проходив, я фактично зафейлив усі розпізнавання. Просто, ну, конкретно тут, просто через те,
що ми забагато думаємо, і Шерлок про це теж потім скаже, що ми ж думаємо, що хтось хоче нас вбити. Тепер ти частинка PlayUA. Давай обійму. Пан Хоуха вступив до нашого славного братства PlayUA, PlayUA, PlayUA. Дякуємо, пане Панхуха, за стабільну і активну підтримку нашого каналу і нашої спільноти. Серцем і думками завжди з вами. Низький уклін. Ось, тому що Шерлок з самого початку заганяв про це: мене хоче хтось вбити, мене хоче хтось вбити, мене хоче хтось вбити. І вся інформація, яку ми зараз збираємо, вона до цього дійсно підводить. Якщо ви берете і підтасовуєте факти. Ось. І ти такий сидиш і думаєш, а може він реально жертва шантажу? Але насправді ні, він не жертва шантажу. Я вже це знаю. Я вже набив цю шишечку. Mr. Barnes, a word. Oh, for goodness sake. Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please? Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. How about we reschedule in a month or two? Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment. No, really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it and pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes doesn't seem like himself. Why is he acting this way? Написана гра блискуче. Let's find a way to coax him out. І в цьому, от саме після кількох ігор Frogwares, де все ж таки у нас було справа, а потім ми їх беремо, обрамлюємо якоюсь відносно цілісною історією, The Awakening показує, наскільки їм класно і комфортно, і наскільки тепер особисто я сам хочу від них наступної гри саме зі стабільною цілісною сюжеткою. Окремі справи це класно, вони добре заходять як сайд-квести чи DLC-шка, але те, наскільки добре, аж фактично до самісінького фіналу відпрацьована тут чисто основна писанина, неабияк тішить. Величезний плюсик розробникам через це. Так, це можна відкріпити, воно нам не потрібне. Нам треба, чому Барнс так дивно поводиться. Але для цього треба спершу зібрати всі можливі докази, які у нас є. О, типу, зламана драбина. Можливо, хтось його побив. Все так... Бібіга тут тексту з оригіналу практично немає. Тут тільки саме загальна схема сюжету, оцей от короткий опис на серветці, це все, що залишилося. Все інше просто зроблено з нуля. ВН-ки будуть, я просто якось дуже сильно хворів останніми тижнями і відновлювався досить довго. Тобто відновився вже, не хворію, але було гівно по голосу. Завтра буде 19:00. На цьому ж каналі. Цього тижня ще без Еліс, тому що трошки там плани, напружений графік і оце все. Але з наступного вже знову будемо разом. Так. До речі, напередодні... Власне, напередодні... отримання ключа, я ще зробив запитання для Frogwares, для такого невеличкого інтерв'ю, і от зараз якраз про те, що пишуть в коментарях, теж запитав, чи є такий варіант, що ми підемо шляхом Capcom і після The Awakening будемо, чи є сенс чекати від них ремейків інших ігор, тому що про Джека Різника була класна, про Арсена Люпена теж. Прокляття єгипетської мумії, це вже як кому, але просто от зараз, вже на цьому етапі, що у нас іде продовження історії молодого Шерлока, яка кращає з кожним разом. Типу, якщо вам подобався саме персонаж Шерлока в Chapter 1, повірте, тут є розвиток. Є розвиток і бажання побачити, що ж буде вже далі після цього. Тому саме час Шерлоку
гідного суперника. Не обов'язково Моріарті, там, Арсена Люпена, Джека Різника, коротше, когось, з ким у нас буде протистояння тривалістю в цілу гру. Оце от якраз хотілося б побачити. От, так само про змову і про всі інші штуки, оцей момент теж зараз його ще озвучить. Dried flowers are replaced when the job is done. I wonder who the recipient is. The finest view London has to offer. Паскуди. Знов там ганяє хтось по автостраді. Як то кажуть, копійка долар береже. Чел візуальних новел підкинув нам 20 гривень, завтра будуть новели. Дякуємо, дякуємо. Так, завтра будуть. Ну, скоріше за все буде одна, але велика. Але так. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Ось, і все побачене тут, воно якраз доповнює оцю картинку, що, ага, змова, магазин квітів, ну, типу, продавчиня квітів і продавець книжок змовилися з кимось, хтось їх шантажує, щоб вони вбили Шерлока. Отруїли Шерлока, перепрошую. І тепер нам час повертатися в покої мислення. Ось. Але насправді, не спішимо. Ідемо на вулицю. Ні, ну вони ж не самі, хтось їх, оце пес. І саме таких бійцівських псів, короткошерстних, тут буде багато. Деякі з них гавкають. Це було не дуже приємно. Трошки не круто. Так. Should have worn something warmer. Дивимося. +1. Дякуємо Ану, за посуньтеся, у нас достатньо місця для всіх. Our national emblem. God save the Queen. Опа! Це той же кактус, голкою якого нас хотіли отруїти. Бачите, пазлик складається. Ось воно. Familiar spine? Is this what I found in my dustbin? It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell. Змова продавців квітів. Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Так, стоп, що я ще пропустив? Ага. Вона готова жити далі. Так. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel beautiful? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody. Merely a keen eye and some simple deduction. Well, I'll Бачу, там пташечка на знаку, на вивісці себе гарно поводила. I'm afraid I can't help with that, Mr. Holmes. Ой, стоп, я забув спочатку, що там цей. One of Кактус. these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a devil to remove. And the sap is often Там toxic. галочка сидить. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless. Though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already.
Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Бачите, ще й отруйний кактус взяли і підкинули. Хто б це міг What do бути? you make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the Ось, flowers ось, are for ось ми me? пресуємо, чи є якась Likely, змова. does it not? Oh, I hope you're right. Are you familiar with Mr. Barnes? Yes. No, not really. Well, in a way. What on earth does that? I know who he is, of course, but we haven't shared much more than a look. A look? Yes. Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy. So we see each other. Ой, точно, песик в Барнса, я Once забув. met Там briefly while теж our є dogs played. гарний пікусь. He was quiet and seemed unsteady as he approached. But since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Шановна пані Квіткарко, як ви думаєте, чому? Де Дого? Песик, пікусь? So, Barnes has a dog now. Who's a good boy? Так, оцей гарнюній. Важливе уточнення. Тут немає змоги гладити котів, собак і коней. Та вже, як то кажуть, знаєте, пофіг на собак і котів. Як таких коней не гладити? Apologies, but I can't hear you. Все, тепер ми маємо всі необхідні докази, і тепер ми вже можемо зібрати правильну цю. Чому Барнс так дивно поводиться? Каталог екзотичних рослин. Пані Фламіння. Ставлення пані Фламіння. Здається, воно. Ага, не воно. Ой, перепрошую. Ні. Ні, портрет особистості. Здавалося б, минуло всього лише 2 дні, але я геть забув, як воно починалося. Троянди на продаж. Так. Ось, що ми якраз нарешті зрозуміли, що немає ніякої змови. Просто книгар закоханий у квіткарку. І все. Пан Барнс поставив на підвіконні букет засохлих квітів, сподіваючись привернути увагу квіткарки пані Флемінг. Він сподівається, що вона зайде до нього, щоби порадити йому, як краще поливати квіти. Або ж такий учинок може бути просто виявом його розпачу. Барнс анонімно подарував їй кактус, замовлений... Отруйний кактус! Він хотів її вбити! Замовлений із каталогу на його прилавку. Сумнівний вибір, звісно, але для Барнса він є символом вічного кохання, оскільки в каталозі ці кактуси описуються як невмирущі рослини. Так, це саме той самий кактус, який він зронив на примірник нашої газети. І... Все почалося з газети. Think perhaps I have been chasing shadows. Ось. Do not despair, Оце от Mr. якраз Holmes. стартовий The best гачок. of us make Що mistakes. ми шукаємо We better те, tell Mr. чого Barnes what немає. we've learned. Mr. Barnes, I know what you did, and I know why you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. Barnes, it's Dr. Watson.
Rest assured, we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. All right then. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus in your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic gesture. Oh, it's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. As in most things in life, truth is the answer. Cease with the obtruse Так, signals саме and anonymous Шерлок буде gifts, давати вам and поради simply стосовно talk to the жінок. woman. What is the worst that can happen? She rejects Він you, and you are авторитетне freed from this джерело. endless purgatory. Він компетентний. Він шарить. Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along? Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar with the concept of burying the lead. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. Газета. Шикарно. Знову, без відсилочок не обійшлося. Читаємо, що вибух калійної селітри сколихнув доки. Учора мирний сон містян, які живуть біля лондонського порту, порушили гучні вибухи. Над доками здійнявся густий червоний дим. Відомо, що на момент вибухів біля пірса Н3 був пришвартований торговий корабель «Москва», який готувався до плавання в Європу. Жодних коментарів від представників порту поки не було, і наразі невідомо, чи були на борту Москви члени екіпажу. Свідки бачили, як калійна селітра висипалася в річку, проте відтоді доступ робітників порту та сторонніх до місця події було обмежено, а отже на офіційне повідомлення про інцидент доведеться зачекати. Та, торговий корабель «Москва» взяв і потопився, і ніхто не знає, чи були на його борту члени екіпажу чи ні. Єп! Ну, от знову ж, Frogwares не треба експлойтити реалії там нашого сеттингу, безпосередньої події тощо. Вони роблять це делікатно, в гомеопатичних дозах, референсами і відсилочками. І за це я шалено ціную цю команду. Ось. Не спускайте з нього Вони очей, молодці. він Так. стежить за нами. Дякуємо за фоллоу. Так, все. Тут у нас усе. Маємо рухатися далі. А для цього нам треба вдягнути плящ. Ну, не треба просто, як то кажуть, давайте вже ролплеїти. Все. З цим ми закінчили, а отже час іти. Well, that was an utter waste of time. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No. Well, Ось. only that you have Вот. a remarkable Просто faculty for deduction цей and діалог. pattern recognition. And that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have Ось це to ось mean anything. основа для, напевно, найкращої сюжетної лінії цієї Without гри something to і occupy my mind, I найважливішої. turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew What? just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But... It's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come. Кам-кам. Кам-кам-кам. Все, ми вже знаємо, де маєток Стенвіка.
Ми там були, ми про це пробігали. Not much further now. Та-дам! Ось він! Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. Дякую, Віпе, за черговий апдейт назви стріму. It's my superiors who made this decision, sir. Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master is not. І тут справа не в тому, що це просто слуга, а він не англієць. Відповідно, це так. Це кавалок напівлюдини, який британцям не цікавий. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Now, I must be off. Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. I shall need your written testimony, then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Не п'є, тому що він, от зараз якраз ми попросимо його описати. Він маорі. Він не особливо навіть вдягатися і взуватися хотів. Dark hair and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English. Never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. Бачите, це інвестиція. Це не слуга, це не людина, це Kimmy here normally brings me інвестиція. the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. May I see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. I take it this is the first time Kimahir has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat. Did Kimahir make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have felt with Ну і там some знову pain було in his якраз past. про я врятував його від дикої жорстокості, від севеджері, від дикого життя. Ну але це інше. Та загалом, як не дивно, я так само про це побічно згадував наприкінці. Конкретно ця локалізація від Шлях-Бетрафу виявилася, напевно, найслабшою з тих, що я, ну, як мінімум, серед ігор Frogwares, які вони робили, ця точно найслабша, тому що момент з геть не тим трактуванням перекладу був, і він тут далеко не одиничний. Тобто тут є як одруки, так і відверті помилки, так і дуже прям дивно сформульовані фрази, які зазвичай можна було би обставити краще, і для цього, власне, і існують редактори, але так і живемо. Хто знає так само, в яких умовах робилася і ця локалізація. Це далеко, ну, типу, там будуть гірші приклади, причому набагато очевидніші. Не в тих частинах, які я сьогодні показуватиму, а в мене є скріншоти і... На жаль, так. Так. У нас тут буде кілька зон, і тут ми вперше якраз... Хто не грав у Chapter 1, той познайомиться з відтворенням подій минулого, які були. Так, тут у нас відбиток коліна. Тут у нас відбиток взуття. A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. Chewing tobacco. Someone knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. Amazing, Mr. Holmes. To read the ground like an open book.
Ось, нас якраз заберемо це все, щоб воно нам не заважало. Так, ці двері нам не потрібні. Це поки що теж не дуже. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. До речі, а що в мене прикріплена ця... Як його? Все, відкріплюємо. Так, важливо, ті речі, які просто мають значок ока або репліки, їх не треба закріплювати. Закріплювати слід тільки те, що у нас позначено безпосередньо шпилькою. Тут у нас ось якраз малюнок, який зробив Кімігія. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Yep. Господи, закрийся. Окей. Impressive. The sack of Так, у grain нас є retained the shape of відбиток an impact. чиєгось списка Someone в hit the зерні. head. О, отак. Тому що так, не завжди вам вийде все провернути тільки мишкою, тобто так чи інакше треба ще й взяти або ВС, або АД для того, щоб порухатися інколи в бік. A scrap of Hessian. These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. A Maori nose flute. Ngurus, they're called. Clothes made of Hessian. Is Sten really so miserly? Угу, саме так. Він скупий, але ж каже, що врятував бідного дикуна. І в Англію ото от привіз. Button chops. The remains of a meal. The ashes are long since cold. A heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes, a narcotic. Так, тут у нас ще є сліди відразу. Could have left these tracks. They seem fresh. Але до них ще немає інформації. І нам треба повернутися, розпитати пана Стенвіка. Так, що у нас? Where on earth are you going with this? Ай, стоп, ключ. The door to your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimmy here and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do. Examine the garden. Оце бичка. Це бичка, яка заважає I слідству. thought you were meant to be intelligent. I came across a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahir? Yes, I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. А, це взуття. Do you happen to know Kimahir's shoe size? I wouldn't have the foggiest, but I'm sure it was enormous. Not that it matters. He spent his life barefoot. Despite my best efforts, he simply did not take to shoes. Has Kimahir ever indulged in tobacco? No, the man doesn't even drink. Are you certain? I found chewing tobacco in the garden. I controlled Kimihir's expenses since he struggled with the currency. I would have known if he used tobacco.
Is this spyglass from... I don't recognize it. Could it be Kimahir's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it. Все, ми розпитали все, що тільки можна. 1 балу бракнуло до нової нагороди. І тепер ми маємо все, крім фінального шматка. Ось. Так, можна вже почати це все робити. Тут у нас є кожен вузол, це безпосередньо кожна сцена, і яка має кілька варіантів. Інколи це... Перепрошую. Щось в носа влетіло. Інколи це 1, 2, 3, максимум 1 раз всього лише за гру. 6 варіантів того, що могло б бути в тому чи іншому сегменті. Ось. Це не кімі. Тобто тут якраз є нюанс, що... Що попередній це невідомий, кого ми не знаємо. Наступний це у нас безпосередньо Кіміхія. Хоча ми його ніколи в житті не бачили, в нас є приблизне уявлення, як він виглядав. Ось. Тобто у нас є один варіант просто невідомий з тютюном, і є другий варіант невідомий, але з підзорною трубою. Цей варіант правильний. Куди ведуть сліди Кіміхії? Рештки жувального тютюну, підставна труба. Сліди коліс. Здається, воно. Ні, стоп. Сліди в саду капітана Станека. Так, щось я завтичив зараз тут що зробити. Або, секунду, мені треба... Не Кіміхія. Зловмисник. Є. Далі у нас є 3 варіанти. Зловмисник тягнув Кіміхію і перечепився. Зловмисник сам впав чомусь. І це впав Кіміхія. Ми вже знаємо правильну відповідь. Це. Ось. Is this a Tanifa, a Maori water spirit, or something else? В цій грі немає таймерів на розслідування, але тут є кілька QTE-шок, де треба зробити все швидко. Вони всі в другій половині гри, і всі обов'язкові. Тобто в одному місці вам треба буде постріляти по цих... позістрілювати трупів з дерев, в іншому буде одна перестрілка Вотсона, дуель на нежиття, на смерть, і третє це фінальна головоломка, назвімо її так, там будуть кітішки. В таймерів безпосередньо на обстежити якесь місце, це все немає, тобто тут немає нічого, що... Якщо ви застрягаєте на конкретній локації. І тут є місця в уявному світі і на болотах, де розгадка дуже проста. Вам відразу дають дуже просту інструкцію, зрозуміло. Але якщо ви її відразу ж не вловите і не втямите, ви можете просидіти дуже багато часу на одному місці і просто дропнути гру.
Ось. Та, ми увійшли в голову. Буває. Someone moved a cart to this Ось. spot. І and якраз took it ми elsewhere. знайшли останню Can't see it anywhere in сцену. the garden. Тобто ми зрозуміли, що зловмисник взяв, підкинув туди наркотики для того, аби знепритомнів Кіміхія, потім його витягнув, а потім він що міг зробити? 3 варіанти. Які у нас 3 варіанти? Взяв, повіз продукти. Саме так. Продукти. Другий варіант. Кіміхія повіз продукти. Ну, очевидно, що тут у нас є це. І ми затверджуємо цю версію. Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. When Kimihir went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimihir inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. Luckily for our intruder, Kimihir had the key in his shack. Remarkable. It makes total sense. Боже, Вотсоне, що ви це от хвалите? Ніби вперше. Ха-ха. Так, ну що, можемо ще поговорити зі Стенвіком на останню тему і будемо вибиратися в порт. You'd best have found something by now, gentlemen. Знову ж, Someone with Gun, я трошки пізно прийшов в цю серію, але в Chapter 1... Боже, прошу. Так, в Chapter 1 немає жодних обмежень за таймером. В Crimes and Punishments теж. Devil's Daughter, там є всраті міні-ігри. Там просто є всраті міні-ігри. І QT-шки, але обмежень по часу на детективну роботу, знову ж, немає. Так, по суті, вся серія. Немає ніяких детективних. The Sinking City, вона класна сама по собі в плані детективної частини, але максимально всрата в боях. А боїв там буде, на жаль, багато. Тому, так, Шерлоків останніх, починаючи від Crimes and Punishments 14-го року, Devil's Daughter, Chapter 1 і цю всіляко рекомендую. Немає жодних обмежень, класні історії, класні розслідування, причому з кожною грою вони стають щоразу кращими. Тому, так. Ну і плюс до Chapter 1, саме Донька диявола і Злочин і покарання, вони зазвичай йдуть капітально дешеві, може навіть де зараз під вихід нової гри викотили знижки на старі ігри, треба подивитися. Тестамент, так, дякую за нагадування. Тестамент теж крутий. Це була, до речі, перша моя шерлоківська гра, з якої я почав знайомство зі серією. I found the residue of narcotics in Kimihir's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. I fear that someone may have spied upon Kimihir. Likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it? Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimihir never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, not questions. Ну і знову ж, не забуваємо, що нас Вотсон просив не псувати взаємин з його клієнтом. А ми зараз можемо це зробити. In order to carry a man as large as Kimihir, the intruder stole the cart and rolled him right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know? Why haven't you found him yet? I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have already deduced so much.
Every second you dawdle here, waiting for me to stroke your ego, is another second wasted. I'm not interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Spare me the claptrap, boy, and go and fetch my servant. Boy. Просто так от знову ж, от у нас є три варіанти, так. Є той, про який просив нас Джон. І є ще, типу. Що? Ти чо, чел? Пес. Давайте все ж таки змовчати. Я, до речі, не вибирав ні разу змовчати, тому хочу подивитися, що буде тут. Ми мовчимо, але дивимося поглядом здатним вбити. Boy. And we need a key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Ах ти ж бичка. Так, шкіряний плащ все ж таки намокає не як тканинка. І це теж дрібничка, без якої можна було би обійтися, але ні, розробники взяли і не обійшлися. Все. Ось. Дивіться, це Лондон! Всі впізнавані штуки є? Є. А тепер йдемо по сліду. Так, нам треба ось прикріпити доказ, тому що якщо ви не прикріплюєте сліди, ви їх не бачите спершу. А тепер хопа! І все є. До речі, зненацька було абсолютно люте зниження фепесів. Невідомо чому. Sturdy rope, professionally tied in a Portuguese bowline. This knot is often used by sailors to create a bosun's chair. A strange substance. I have my suspicions based on the color and consistency, but would you care to hazard a guess, Doctor? Roy Soulsby. Could that be the name of our man? Well, it's odorless, but from the way it absorbs water, I'd say saltpeter. Then we're in agreement. Well done. Солоний Петро. Або ж селітра. Так, тепер нам треба якраз... Тепер ми нарешті можемо співставити речі. Які виразні обличчя має викрадач? Візитівка. Стоп, ні, не візитівка. Візитівка — це контакт. А він моряк, тому нам треба... От зараза, я забув, що тоді тут нас... Курва. Так, алло. Сліди. І знову як же ж воно класно загорається і звучить. Куди веде слід Кімігії? У нас є візитівка. І у нас є слід викладача.
назад. А, боже, господи, викрадач матрос, у нас з'явилася нова інформація. Ось. Все, тепер ми зрозуміли, що це порт. The Strand proved not so useless after all. The saltpeter accident. Doctor, do you recall? The port of London. Of course. Коняка знов сидить. Пішли піднімати коняку. Indeed. We shall need to take a cab there. Коняка. Леконик. Вставай. Вставай, коняка. Підводься. О, дивіться, випатрана свиня. Коник. Коник став! Просто, ну, які ж тут коні. Ну, класно. Низький уклін аніматорам коней. Ви могли цього не робити. Ви могли провести своє життя набагато... Зайнятися чимось іншим. Можливо, чимось приємнішим для себе. Ви вирішили анімовувати коней. Ви зробили неймовірно класну річ для атмосфери цієї гри. Так. Where to go? The port of London, please. I will show you where to stop. До речі, нагадую, що, ну, принаймні, зараз, здається, патч ще не виходив, а перед стартом окремих локацій інколи гра може вилітати, тому в разі чого ми завжди перезапустимося. Тут нормально працюють автосейви перед новим розділом. О, зараз буде кіт. Ну, може, ходили на іпподром, не знаю. Mr. Holmes, what a compelling mystery we have stumbled upon. Perhaps I have the premise of my next novel. One kidnapping does not a story make. Stop! A black cat crossed before us. It's a bad omen. I do not take you for the superstitious type, Doctor. Such things are mere fantasies, tricks of a feeble Ось, mind. котики не дуже з хутром дружать. Так. От були б котики шкіряні, як наплічники. Before the war, my time abroad was difficult. Once I came across an Afghan, bleeding, who I could not save. He pressed a rosary into my hand. A gift, he said, so as to gain God's favor. After that... Dr. Watson? Yes, well, I shan't get into details, but sometime later I found myself lost in the desert. Dehydration set in, and things grew ever more dire. The man's words came to me. I said a prayer, placed the rosary on a rock. A gift to gain God's favor. And you were rescued. Yes. A detachment of British soldiers found me. To whom I'm grateful. Without their diligence, you would not be standing here and I would not have this case. I'm sure you have another explanation prepared, Mr. Holmes, but I think I shall cling to the occasional superstition all the same. To each his own, Dr. Watson. So long as it does not interfere with my methods, do it. We must press on, cat or no cat. The question remains, why abduct Kimmer here? Знову ж, дуже класна була історія від Вотсона, і знову, ви побачили, от саме перед її початком, так відразу, віртуальний оператор відразу почав робити вжух. Різка зміна плану. Атмосфера. І це теж, типу, воно тут не часто, але коли є, дуже смаковито. Це неймовірно крута приправа халепа. Не встиг заскрінити. Мені дуже би хотілося оце якраз вираз обличчя Шерлока. Кожного разу, коли в Твіттері йде черговий срач, ти такий береш і постиш цей скрін. Так, що у нас по інформації? Нам треба дещо порозпитувати людей. Яке питання? Хто викрав Кімігію? Хтось. Де Кімігія зараз? Не тут. Help me, please. Oh, you are fortunate. I will help you. Ось.
Тут є котик. Котик спить! Котик знає, що таке. Воу! Котик встав! Бачите, в нього от лице дуже проблемне. І очі. Типу, кота попірдоліво. От зараз, напевно, так, тому що тут моя вебка якраз. Да. Ось. У нього якось заширока носовиця, і через те він виглядає дуже попередоленим. Але тіло... тіло дуже так, от. Ну і цей носяра. От в кота проблемне обличчя. Ну, Романе, просто тут всі коти мають таке ж обличчя. Вони просто мають трошки різну масть. Але... Greetings, miss. I'm hoping you can help us. Вони... трошки... попірдолені. Так, роздивимося, що це за жіночка. Бліда. Обльована. Розповніла. Знову ж. Ось. Насправді, от знову, Шерлок. Людина, яка нічого не шарить в соціальних інтеракціях і в жінках, має варіант, вона не знає, що вона вагітна. Тобто Шерлок знає, що жінка вагітна, а вона цього не знає. Перший раз я чисто задля цікавості, я сидів, я реготав просто з наявності цього варіанту, і там так і є. Типу, ця пані досить таки брутально пояснює Шерлоку, ти чо, пес? Ну, в принципі, окей, добре, давайте. Я тоді якось іншим разом подивлюся, що вона скаже на це, але. Щоб ви самі в цьому переконалися. Такі. Miss, what if I told you that you are in the family way? No, really? Oh, thank you, sir. How would I, a simple woman, have ever known without your help? You must be a doctor. In a manner of speaking. He's not. He merely has the ego of one. I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help? I'm fine, thank you. I would rather not discuss my condition, nor let word of it spread. Тут і вона трошки попустила Шерлока, і Джон до цього доклався. Молодці. I heard tell of a recent explosion in the port. What do you know of it? Ah, yes. Something exploded in a ship's cargo hold. Caused a terrible blaze. The sky was red with smoke till morning. Where precisely did it occur? The ship sank near the third pier, next to the dockyard. My colleague and I are seeking a burly man, above average height, with workman's boots. Half my customers, then. Your description hardly narrows things down. Ми ще нічого показувати не будемо, ми ще сюди повернемося. Ми ще сюди повернемося. Тут є якраз, до речі, два виходи. Один до причалів і один в робітничий квартал. Знову ж, як же ж атмосферно це все виглядає. Це буквально саме той Лондон, який зробив перехід на літній час, курва. Ми, от, до речі, якраз про це з Романом нещодавно якраз і обговорювали, про бездумні повторювання речей. Тобто фактично для нас, для українців, для нащадків Ярослава Мудрого, нашим рідним часом є те, що ми називаємо зимовий час. Перехід на літній час – це бісів пережиток сраної капіталістичної, індустріалістичної, Британії епохи індустріалізму, яка зробила це для того, аби бідолашні діти 10-річні працювали в шахтах довше. От і все. Це вся користь, яку ми маємо з переходу на літній час. Ми нульової. Колись у 18-19 сторіччі
британські промисловці, які експлуатували дітей, мали з цього неабияку користь. От і все. Тому... А нам організм перелаштовувати 2 тижні. Це в кращому разі. О, жахіття. На фабриках романи, в шахтах, де тільки бідолашні діти не працювали у Великій Британії. В портових нетрях. Куди не плюнь, всюди діти. Ось. Допоможіть. Гірвеша нема вже тиждень. Будь ласка, скажіть, якщо побачите, спитайте, дає в нетрах біля порту червона тканина над входом в будинок. О, дивіться, Мартин. Халло. Мартин. Мартин не настільки класно анімований, як коняка, але десь на одному рівні з... Так, це у нас що? Це те ж саме штука. О! Бачите? Типу, немає даху, просто лежаки, просто неба, під дощем. І це ціна переходу на літній час, курва! Ось воно! Ось він, закривавлений, обіцяний, обісраний, оббляваний матрас. Чи є тут щось примітне для нас? Нема, на жаль. Окей, там в дім Даї і Гірвеша. Що у нас тут? Гарбуз. Oh, look. Hello, lad. Is this where I may find Dea? You read the poster? Yes? You know where my brother Girves is? Sadly, no. Well, not yet. I want to speak to Dea. Is she around? Emma, my mother. She got sick after the fire. Big red smoke. She couldn't breathe, so I took her to the doctor. Now I am in charge. Where did you last see Girves? He worked at a, warehouse. This man, Roy Solby, gave him the job. He paid him a necklace. How would you describe this Soulsby? He was big and strong. He had a big scary eye. Scary, you say? Yes, like it was made of metal. Металеве око. The necklace that Soulsby Metal gave to Girves. Eye Girves Solid. left it near the Тому бачите, спочатку shrine. I категорія tried to на sell it to початку buy стріму була вказана правильно. medicine, but no one wanted to Metal buy it. Gear. Don't go anywhere. О, боже, чого я пішов, господи, рано, рано. Рано, тут ще вівтар, тут ще ліжко, тут ще все. Ось він, власне. Амулетик. This cheap pendant looks like silver, but it's only made of tin. No surprise the boy couldn't sell it. Бібіпа, я тобі скажу так, в кінці буде дід. У фінальному босфайті, назвімо його так, один буде дід. Точно. Тому, так, ми недалеко від цього втекли. Do you think he's okay? Студія Frogwares може не гірше, ніж Хідео Коджіма. Стоп, може ми ще з цим малим давайте про щось поговоримо.
I should have helped Amma put out the posters. If she hadn't been in the smoke so long, maybe she wouldn't be sick. I'm sorry about my English. I try hard, but Гарно. the rules don't make sense. It's stupid. If I need to, I'll work to support my family. Just like my brother. Emma's gone and Gedves too, so I will be staying here. Emma's gone and Gedves too, so I will be staying here. Emma's gone and Gedves too, so... Стосовно швидкого старіння, ми ще під час стріму дещо побачимо, і тоді вже зробите самі свої висновки стосовно цього. Тому що ви недалеко втекли від істини, і це теж буде в цій грі. Так. Hello. Is this familiar to you? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Так, ми ще не в доках, зауважте. Це порт. Порт. Це May не I док. ask for your assistance? Sorry, sir. I can't help you. А док. Це не порт. Очевидно ж. Що у нас тут? Цигари варті прекрасних панянок. І торговець рибою. Can I ask you a question? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Ну, ви ще зараз побачите, типу, це не так вже й далеко, зараз все буде. Стосовно там напоювання отрутою і тому подібне. Ви все побачите. Ось третій пірс. Could you help me? You're lucky to find me. Третій пірс. І ось пан Солсбі. Not in the mood, mate. Shoo! Pardon me, sir. I am looking for Roy. Not again. Yes, I'm Roy, but I can't help you find your uncle or whoever you've lost. Now, what makes you think I would inquire about missing people? You are the fourth person to ask this week. Just because I work at the port doesn't mean I keep track of everyone who comes here. You say we are not the first to ask you about a disappearance. Do you recall anything about those who came inquiring? I only remember the foreign woman. I didn't catch her name, but those are her posters hanging up everywhere. She has badgered me twice now. Another Place? Ні. Будуть референси до Chapter 1? Будуть. Але не особливо, ну, скажімо так от, ті, які не важливі, а чисто для смаку, вони ні на що не впливатимуть. Ті, які мають зв'язок з окремими подіями попередньої частини, будуть нормально і чітко проговорені, тож ця інформація не стане там чимось, що залишилося десь за кадром. Типу, ви як мінімум зрозумієте з натяку, що було де і як. Ось, тому немає нічого страшного. Попри те, що це пряме продовження Chapter 1, можна грати окремо. Так. I? Так, давайте роздивимося. Корупціонер. Так, що у нас є? У нас є портрет особистості. Ага, окей, це не катає. Іноземка теж ні. Свідчення хлопчика не пальця. I have been told that you hired Dea's son, Gedves, right before he vanished. His brother also said you had a metal eye. What do you make of this?
Tell that him to stop making things up. Sorry, doesn't ring a bell. Sorry, doesn't ring a bell. Can't help you there, mate. Have you seen this before? My card? Where did you dig that up? At a crime scene near Baker Street My involving card? a young servant's kidnapping, I might add. No. Someone used it without my consent. How else would it end up there? Сенсею, ну, власне, типу, повний огляд вже можна прочитати на PlayUA.net. Там, якщо все розписано детальніше, якщо коротко, класно. Прям реально класно, рекомендовано до купівлі, але знову ж, треба знати, на що ви йдете. Тобто це все ж таки серія з відносно сталим геймплеєм, і це детективна пригода. Вона не дасть вам чогось з того, чим вона не є. Екшн-сцен тут немає як таких, тут все зав'язано тільки на головоломках, діалогах, правильному підборі доказів і сюжетному просуванні. Якщо у вас немає алергії на це, всіляко рекомендую. +1. Дякую за Ну, фоллоу. посуньтеся, у нас достатньо місця для всіх. Так, що у нас ще залишилося? У нас залишилася візитівка Солсбі. І свідчення хлопчика не пальця, але з ними треба поговорити з шинкаркою, тому що тільки вона в нас залишилася для цього. От якраз розвалений корабель. Знову є коняки, але ці коняки не лежать. Так, курва, куди я забіг? Нетрі — це реально нетрі. Вони по-своєму заплутані. Все, окей. Тепер я вже знаю, де я. Хоча, якщо вам не хочеться бігати по цьому всьому, всі основні відкриті точки у вас є ось тут. Саме пірс, проклята русалка тощо. І ви можете завжди переміщатися між ними дійсно швидкою подорожжю. Принаймні на ПК це отак-от, миттєво. Все, йдемо чіплятися до шинкарки. Have you ever heard of a man with a metallic eye? I've seen him even. Dirty Summers is the name. A nasty lout, with a silver ball in place of a missing eye. I shudder to ask, but where does one find a dirty Summers? He likely signed on with a ship. I am not one to spy on others, let alone him. I see. My advice, keep away from him. We must go. Oh, no. No chance of a pint, then. Боже, секундочку, випадково нависало не ту опцію. Так, що у нас є? Візитівка. Are you familiar with a Roy Soulsby? І хлопчик не палець. Roy Soulsby? I know the name, but he's not one of my regulars. My guess is that he works somewhere around here. Doesn't look like anything to me. Doesn't look like anything to me. Doesn't look like anything to me. Never heard of it. Doesn't look like anything to me. Have you been drinking? Have you been drinking? What do you know about this poster? A foreign woman asked to put it up. She's plastered them all over the port. Any clues as to her whereabouts? None. It was hard to understand what she was saying. Все, зі шинкаркою ми поговорили про все, про що тільки можна. Тому можна телепортнутися. Зараз ви побачите, наскільки це швидко. До Роя Сольсбі. Бем. Fast Travel. Без SSD. І тепер все, якраз нам треба збирати цю всю інформацію. Так. Хто
Хто викрав Кімгію? Оголошення про... це нам не підходить взагалі. Так. Свідчення хлопчика не пальця. Свідчення Роя Солсбі. Свідчення шинкарки. Який же класний звук, які ж класні візуальні ефекти. Просто дуже satisfying. Є SSD, але на ньому стоїть чисто операційка. Все. Ігриська я ставлю на HDD. Де Кімігія зараз? Ми насправді ще, здається, не можемо відповісти на це запитання. Так. У нас немає доказів, тому що зараз ми маємо йти на склад. От і все. Тому рано. Cursed mermaid. The thought of walking in this fog. What do you got? Так, саме так. Яка, до речі, оця от моя відеокарта GTX 1060 вже перестала бути найпоширенішою відеокартою в Steam, тому що там звернули увагу на те, що згідно останнього щомісячного збору інформації стосовно устаткування, як виявилося, тепер найпопулярнішою відеокартою серед користувачів Steam є GTX 2060. Ні, стоп, перепрошую. 1070 чи 1080? Чи 2060? Яка з цих трьох? Вибачте, в мене погана пам'ять. Ось. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. What makes you say that? Точно 30-ка? Ой. Окей. Якщо 3060, то це... Окей. Так, це у нас трошки вже інша ситуація. Вона була в Chapter 1, коли у нас є саме протистояння. У нас буде 3 запитання, де нам треба вибрати правильний доказ з 6 запропонованих. Є нюанс. Інколи ваша логіка не особливо підкорюється, і саме сформульоване запитання, важливо, не зовсім відповідають тому, що треба обрати правильно. Ось. Тому тут є різні нюанси. A man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Як Солсбі пов'язаний з цим злочином? У нас є його візитівка. Your calling card was found at the crime scene. That's enough to make you a suspect. You cannot be serious. Так, що приховує Солсбі? Портрет особистості. Бам! It's true. And that's before mentioning your gold watch. It's brand new and awfully expensive for a customs office. Clearly you have found yourself another source of income. I'm sure Scotland Yard will be delighted to investigate further. All right, stop. Look, it's not as it seems. I did not partake in the kidnappings. I'm all ears, Mr. Soulsby. Yes, I know Summers. He paid me to turn a blind eye to his business in the warehouse area. Just that. On my word. You did not tell me which warehouse he used? I do not recall, but I used red paint to mark unsupervised warehouses. Ought to be one of them. What else can you say of Summers? He's a regular at the Cursed Mermaid. Goes there with his crew almost every evening. What for? I don't know. I assumed just for a drink. Ми відкрили чергову нагороду. До речі, що ми відкрили? Яку чергову нагороду? Ми відкрили новий костюм. Розкішна розкіш. Окей. Ми відкрили ще один костюм. Ми відкрили Le Portrait. Просто є нюанс, що... Тут ми ще можемо перевдягатися, але скоро не будемо. Окей, тоді раз нам сказали, що треба поговорити ще з шинкаркою. Ми робимо
Раз. Fast to travel до шинкарки. Ага, ну от власне, як я й казав, що і 3060, і 2060 випередили 1060. Пройшла епоха. Все. Why do I have the feeling that you know more about dirty summers than you're letting on? I have nothing more to add, sir. Так, у чому полягає злочин і хто злочинець? Enough. I have hard evidence that Summers was involved in recent kidnappings across London. Немає головоломок на швидкість, немає часових лімітів, тобто усе, що стосується саме детективної роботи, немає жодного таймера. Але, повторюю, в грі є QTE-шки, вони трапляються вже наприкінці гри, в останній чверті, і, зокрема, в останній місії. Тобто, але вони не складні, там немає нічого. Тобто, дві з них це треба йтися вчасно в необхідну зону і клацнути лівою клавішою мишки. Остання з них це, залежно від того, граєте ви на ПК чи на геймпаді, в певний момент часу вам треба натиснути просто один єдиний раз, натиснути VASD. Без проблем зорієнтуєтесь, тому що необхідна вам клавіша показується, чи кнопка показується у відповідно верхньому, лівому, правому чи нижньому краї екрану. От і все. Все, жодних інших часових обмежень немає, розробники з цим не заграють, не люблять, тому що це надмірне обмеження, яке шкодить детективній частині, за що честь їм і хвала. Як пов'язана з цим шинкарка? Вона вагітна. Пау! Чорт, я помахнувся. Why do I have the Enough. Як пов'язано з цим шинкарка? Свідчення шинкарки. Курва, що там було? Я забув. Why do I have the Enough. Свідчення шинкарки не підходить. Іноземка теж ні. Колон за монітом теж ні. Свідчення Роя Солсбі. A customs officer, Roy Soulsby, testified that Summers was a regular here. You must know something about his business. All I know is his drinks order. Що приховує шинкарка? І тепер портрет особистості, тому що вона вагітна від цього паскуди. Then I would urge you to think about your unborn child. Are you threatening me? Давайте все ж таки візьмемо. А ви як думаєте? Тому що минулого разу я взяв оце, і воно, ну, таке, прісненьке. Many people are missing, and the main suspect based himself in your establishment. One word to Scotland Yard and your life takes a turn for the worse. Now, spare yourself the trouble and tell me all you know. Okay. Summers hired my private room. I think he used it to recruit people, but I haven't seen him in a few days. He paid me cash, so I paid him no attention. Nor did I touch anything inside. Here's the key, go and do what you will. Just leave me out of it. Це настільки класна фраза англійською, яка, ну, не перекладна повністю, оцей каламбур, типу he paid me cash, so I paid him no attention. Золото, просто золото. Так, у нас є ключ. Треба йти подивитися, що в інших кімнатах. Ось кімната для вербування нових людей. Тут є недоїдена їжа. Тут є гроші. Тут є $5 shillings. That won't go far. Ось. Окультні знаки. Strange symbols. I don't recognize them. Це не просто моряк, це культист! Ось, якраз накладна. 50 ящиків. 50 людей перевезли. Отак от. Все, тут слідчі дії завершено. Тепер нам треба шукати склад.
А третього, здається, у нас ще зараз немає. Та. А, ні, все є. Знову, як же ж воно класно звучить, коли запалюється. Не можу. Занадто добре. Так, тепер це треба зафіксувати. Doesn't look like anything to me. Never heard of it. Have you been drinking? What did you see of Summer's work here? He was recruiting people? It was like the whole world came through my door. People of all creeds and colours, but always strong, always tall. They seem like workers or journeymen. Beyond that, there's not much more to tell. I took his money and let him be. And this lasted how long? Several weeks, I wager. What can I get you? Так, все. Давайте подивимося ще раз на цього попірдоляного котика. Спробуємо стати ось так. О, ліг спад. Але знову, оце його обличчя. Обличчя кота, який страждав. Обличчя кота, який бачив життя. Обличчя кота, який... Він це ніч. Він це помста. Він попірдольоний. Бібіпе, так, не рівень Lost Judgment, але гей, це Рюга Готоку. Це люди, які наклепали набагато більше ігор, вони мають більше ресурсів, більшу тренованість, більшу експертизу в цьому. Тому одне з іншим я все ж таки намагаюся не рівняти. Занадто різні вагові категорії. Тут, на жаль, нічого немає, нічого не сховано. Окей, повертаємося на третій пірс. Так, кіт, який пізнав життя. Кіт, який знає, що таке біль і страждання. Кіт, який знає, як це бути українцем. Get to the pub. О, до речі, а може ще бути... А якщо тут неподалік десь якісь сліди... Ну, так, все, йдемо на... Шукаємо склад. Це Лондон, крихітко. Боже, одна людина нарешті таки взяла і вдягнула... О, боже, вдягнула, взяла парасольку. Взяла і взяла парасольку, так, перепрошую. Так, я щось геть забув до той склад. Тут, на жаль, нас не показують жодною стрілочкою, де ми, фактично. Боже, який дивився в завтрашній день. Так! Це дуже класний опис цього кота. Так, давайте дивимося. У нас трошки ввімкнемо топографічного некретинізму. Отож, ми зараз переходимо через цей місточок. Ми йдемо прямо. Перший поворот праворуч. Ось. Ми проходимо крізь... Так, тут є сходинки. Проходимо сюди. Хоп.
І тепер ми можемо взяти ще раз праворуч і зайти в глухий кут. О, склади. Є. May I ask for your assistance? No, sir, I've never heard of it. І, власне, стоп, це не той, наш склад, здається, 12-й є? А, ось він. Склад позначений червоним. І обожнюю просто цю штуку. Вона дуже дуже вау. Люкс. Тепер, напевно, одна з моїх улюблених систем. Так, секундочку, треба ще раз подивитися. Це або 2, 3, 1, або 3, 4, 2. Давайте спробуємо 3, 4, 2. Раз, два, три. Раз, два, три, 4. Раз, два. Є! Окомір! Really, Holmes, this ought to be beneath you. As my brother would say... Тому що далі, коли я записував саме геймплейні футажі, здається, після першого замка, де я не дорахував один крок, тобто спочатку мені здавалося, що це 2, 3, 1. Потім таки розумію, що бракує всюди по одному кроку. За всю гру, здається, я всього лише один раз на одному штифті не дорахував один крок. Тобто візуально після першого ви дуже чітко розумієте, здебільшого, скільки вам треба кроків для розв'язання цієї головоломки. Бомба-ракета. Напевно, моя улюблена, в моєму топі улюблених механік зламу замків, це стоїть після Бетезди. Тому що Bethesda зробила класно для Fallout і Skyrim, Fallout 3 і на всіх наступних. Bethesda зробила класну систему зламу замків для Oblivion і для ZeniMax Online безпосередньо зробили для TES Online. Ось. Mold. That's why you don't leave sailcloth lying out. Але ця система насправді все одно теж дуже класна. Good quality, but torn in many spots. Час усе обнишпорити, обдивитися. Layers of rust will prevent any movement. Багаторічна іржа. This crank saw some use. Так, поки що, до речі, тут якраз теж є момент, що тут є невеличкий тригер-хантинг. Тобто оцей зараз кривошип ми не можемо взяти, поки ми не побачимо в ньому безпосередньої потреби. The scratches are fresh, left by something metallic. There are a couple of marks on this end. До речі, а якщо я вийду з іншого боку? Там, де ці вікна, буде щось чи ні? О! The planks were broken with force. Оце якраз маленька дрібничка, якої мені не вистачало для ачівочки.
Все, тут усе. Йдемо нагору. Тут нічого особливого наче немає. It's stuck. No one's used it in a very long time. Well oiled and well maintained. Fit for a crank. Ось. Тут усе є, крім кривошипа. Тому треба брати кривошип. І тільки тепер, власне, ми можемо його взяти. Де ти? Де? А, він тут. Окей. Все, є кривошип. А, боже, ні, звісно ж. Тут, само собою, що розробники зазвичай, коли справа доходить до текстур вікторіанських пальт, неважливо, від там кашемірові, вони звичайні бавовняні чи шкіряні, тому що тут у нас конкретно шкіряний костюм. Ось. І давайте зараз просто ближче перемкнуся на... Ні, це само собою, що немає жодного реюзу звідти, просто це тамтешній стиль, та й все. Саме сорочки з такими комірцями, таке от зав'язування краваток тощо. У нас відкрив... А, оце якраз розкішна розкіш. Костюм, який ми відкрили. І найвеличніший детектив. Костюм, який я не вдягнув в жодному разі навіть на пробу. Все, ми, до речі, зараз на цьому етапі, де ми можемо собі дозволити знову взяти вишиваночку. Тому що нас чекає таємний прохід. Wait here, Watson, and keep an eye on the doors. I'll scout the premises. Will do. Be careful down there. Ось, ми йдемо, собі йдемо. Як там казали, не треба романтизувати таємні проходи. Ох, не треба. Треба відкріпити секундочку. Оце. Все, ми в таємному вимірі. Це... Це позамежжя. Тут десь живе Ктулху. Там згаслі планети. Це ланцюги, якими скуті давні боги. І тут ми у вишиванці. Так. Таких головоломок всього 4 за всю гру, і вони напрочуд прості, якщо ви вкурите саме базовий задум. Якщо ні, на них ви можете... Тоді ви застрягнете, ви дуже сильно застрягнете. Це печально, звісно, якщо ви таке зробите, але... Так. Ой, а я сказав згаслі планети... Перепрошую, згаслі зірки я хотів сказати, Якщо я сказав згаслі планети, вибачте, я обмовився. Зараз вже той період, коли... Ну, зараз вже та пора, коли я останній тиждень я вирубаюся і лягаю спати, а потім встаю в 4-5 ранку і живу день. Так. Тепер у мене дуже сильно змістився. Дуже сильно змістився зараз мій годинник біологічний. Ось. Only way forward is the abyss. Ну, тут все просто очевидно, значить нам треба кинутися. Ми кинулися, ми розбилися. О, дивіться, з'явилася маленька шпунька. Вона пульсує, це Ауріон, саме так. Хто, до речі, власне, тому що завжди для когось стрім може бути перший, мем про Ауріон, який ми самі собі зробили.
Він пов'язаний з, якщо я не помиляюся, це чи було чи Сомалі, чи Зімбабве, чи Вануату. Коротше, в якійсь із цих 3 країн зробили гру. Action JRPG. Задовго там до Чорних Пантер, Ваканди, от всього іншого. Де безпосередньо корінне населення цієї країни було, ну, саме володіло певною техномагією, яке втілювалося, кожен мегавоїн мав свою тотемну тварину, яка називалася Ауріон. І буквально у стартовій сцені, коли лиходій зриває весілля нашого головного героя, він такий бере і каже: «Га, твій Ауріон не пульсує, я відчуваю, що ти слабкий». І нам це настільки сподобалося, що... Ось це все. Камерун. Точно був Камерун? Я не пам'ятаю, здається. Коротше, Камерун, можливо, так, можливо, Камерун. Вибачте. Все, але ми перебуваємо десь. Не там, де ми були. Що треба робити правильно? Треба знову кинутися. Господи, ця гра наповнена просто болем. От відразу видно, її робили українці. Так. Тут зараз був момент, на якому я застряг, скоріш за все, але чисто технічно, тому що є нюанс. От зараз відкриваються двері. Але коли до них ми біжимо, вони роблять буньк. І тут ми бачимо, от короткий крок. К'ярна кадишту! Шерлок починає божеволіти. Так. Відповідно, для того, щоб нам встигнути, нам не треба спішити. Нам треба йти повільно. Але, коли ви тицькаєте завжди тут, і йдете собі повільно, і там, до речі, завжди падають клітки. При першому проходженні я не встигав дойти. Двері зачинялися швидше. Давайте зараз перевіримо. Я встигну дійти, не встигну? Я встиг дійти! Ого! Ми опинилися в іншому місці. Тут є маяк. Це Bioshock Infinite! Маяк! Інші світи! Дивіться, зуба і кластий, пазуристий сфінктер. Ось, як ви бачите, ці шматочки рухаються залежно від того, як рухаємося ми. Але щось іде не так, правда? Правда. Як завжди, перевірити просто чисто цікавості, чи щось дасть ефект? Ні, ми просто тут прокинемося, от і все. Тому, вибачайте, ні. Ось, тепер ми зрозуміли, як працює. Щойно ми відкриваємо свій детективний зір, у нас відчиняється ось тут двері. Але все одно цього недостатньо. Боже, воно там кричить. Так, стоп, чекайте, я геть забув. Нам там на горі є символ, який поставить нам всі штуки на місце. Господи, я забув, як повернутися туди. Камео чувака зі Сінкінг Сіті не буде, на жаль. Трясся, я вже ж забув, господи.
О, типу, наше завдання буде, коли воно все зафіксується, само собою. Просто йти назад, не озираючись. Але зараз ми впадемо. Там на горі є символ, який... Оу, все, я згадав. Господи. Покака. Так, це нам треба стрибнути в покаку. Все. Все, тому що сфінктер нас в один отвір вхопить, в інший отвір вихопить. Разом з кров'якою. І іншими біологічними рідинами. Ось. І тепер ми якраз маємо змогу взяти і поставити всі символи на місце. Тому що ось тут шумить спеціальний символ, на який ми станемо. І все, дорога буде зафіксована. І тепер ми можемо... За нами вже відкриті двері, але не забуваємо, дивимося. Так. My head is already spinning. When will this end? І залишилася остання головоломка серії. Нам знову треба знайти дві пуцьки, які ми вставимо у відповідні слоти. Але як це зробити? Тут є багато-багато дверей. Як ми знаємо, в які двері нам заходити? В принципі, ніяк. Тут просто є нюанс, що нам треба зробити відразу, це подивитися на зворотній бік цих дверей. Та ж сама історія. Око закривається, ми просто йдемо спиною вперед. Оп, можемо тут ще подивитися на чиїсь сліди. Фнглуємо. Так. Ми ктулхізуємося потрошки. І ми опинилися в кімнаті, де є... О, восьминожики. Це щось схоже на газову маску космічну плотську. І, бачите, стіни голі. Але яким прекрасним малюнком вони оздоблені. До речі, це бомбічна штука. З цим дизайном можна робити тату в себе на спині. Все, одну ми знайшли штуку. Це були оці двері, відповідно. Робимо тиц. І та ж сама ситуація стосується зараз їх інших дверей. Тому що коли ви просто забіжите, принаймні продемонструю, ви вийдете. Ну, ви опинитесь перед тими ж дверима, в які ви заходили. Тому наше основне завдання – зайти і перевірити детективним зором, чи є тут знак. Якщо знаку немає, нема проблем. Я не пам'ятаю точно, які там двері, тому просто дивимося на знаки. О, тут у нас є сліди. Бугнак факфх егіє. Тому... Стоп, здається, це не ці двері. Там ще 10-3. Oh, that is truly revolting. Так, ми просто повинні були зайти спиною вперед, тому що побачили там відповідні символи. О, знову черепи! Але зверніть увагу. На жаль, цей малюнок такий... Ну, от саме в такому стилі всього лише один.
Будуть інші. Все, знову встаємо на символ. І у нас готовий місточок. Did I get out? І ось ми побачили святилище. John? Якщо уважно так подумати, там ж було як. Це просто взяти, залупити і будемо мати класну сцену. Окей, я займуся цим наступного тижня. Цього тижня не буде коли. Але, чорт, мені тільтав. Однозначно треба буде щось із цим зробити. О, но. Sherlock? Watson! Holmes, where are you? Ви звернули увагу, яким ми Шерлока залишили раніше? Типу, як він виглядав? Тому що от зараз ми перед цим говорили про раптове старіння. Він бідолашний, наш хлопчинка, наше сонечко, наш бой. Подивіться, що з ним зробила лиходоля. Holmes, are you all right? Fine. Watson, У нього виросла тижнева щетина за кілька хвилин. It was just a game of shadows. Старіння. I'm glad. This place gives me the chills. What are we dealing with? Something that's finally interesting. Ось воно, святилище. Так, тут буде ктульху. Тут будуть знущання з людей. Тут будуть ритуальні жертвопринесення. Обіцяні і обісрані матраси. Тому що тут тримали саме жертву. Ну і звісно ж, наркота. Куди ж без цього? Як то кажуть, якщо ви робите свій культ без наркоти, для утримання, контролю, для задоволення своїх поплічників, ви робите щось не так. Ось. Для гарного культу має бути краб та інші морепродукти, кістки для бульйону і наркотики. Та, гра тіней – це теж невеличка гарна відсилочка. These clothes are missing buttons. They were forcefully removed. Dumpra, a staple of lecturemen's attire in Nepal, gathered from dozens of people at the very least. I must have seen this one before. That explains my hallucinations. Так, у нас є тут ще більш просунута кімната, де насправді, на превеликий жаль, немає нічого сюжетно важливого для нашого розслідування. Тут є лише фотографії розробників або грошодавців з кікстартеру. Або і тих, і тих. Скоріше за все, друге, але може і перше. Ні. Ні, Вівіпа не буде. Розумію твоє нестримне бажання, але, на жаль, ні. Oh, potent. This sensor has more narcot... What on earth?
Looks like the scribbling of madmen. О, ні. Писане на шаленця. Тут ми маємо кров. A small bloodstain, but not serious. Тут ми маємо знову сліди. Ну і так, власне, для тих, хто пропустив початок стріму, нагадую, що тепер я вже нарешті відновився, і завтра повертаємося до щосередових стрімів візуальних новел українських з джему 2-го. Завтра стрім буде о 19:00. Попередньо планується, скоріш за все, тільки Кризаліс, зважаючи на те, як зазвичай у нас довго йде, але там подивимося, як воно буде. Тому так, є всі середові посиденьки і читання повертаються. І так, Сіель, я, власне, коли писав перший раз, я ще був в не дуже притомному стані. Я пам'ятаю, що я маю зробити. Все ок. Я це зроблю. Це питання принципу. Так. This box contained a narcotic substance, much like the one in Kimihia's brazier. Ось, але знову, бачите, це все екзотична понавезена хрінь, тому що, нагадую, у вікторіанській Англії, власне, і сам Шерлок Холмс колов собі кокаїном ампулами. Воно вводилося в основному через рідину. Порошки, це все, це так, це для бидла. Тому ви можете зрозуміти, з якою аудиторією працювали тутешні культисти. Ось. Так, Схілшторма, що Пуга? Пуга минулого року вийшла. Ну, минулорічна. Вийшла. Нова вийде, ну, знаєш, як не дивно, в кінці 2023-го або на початку 2024-го. Тут уже як піде. It seems made for simple experiments. I wager they could not afford a better set. At least 24 pendants. Ось, виявляється, та, що ці кулони, які мали бути срібними, малого непальця взяли і обманули, надурили, ошукали, сказали неправду. Тому що це був не срібна підвіска, а олов'яна. Через те її ніхто не хотів купувати. Тому що це був мас-маркет. З іншого боку, дивіться, коли нам показали маленького у нас в історії фігурував маленький непалець. Питання, хто він? Якщо він не палець, то хто він? American passport. Amos Colby. Ага. Це було дуже тупо. Вибачте мене. Вже пре. До речі, це хороша ідея в тому сенсі, що можна... ну, не кожного місяця, само собою, але десь під літо, наприкінці червня, умовно, зробити таку в собі половинчасту версію, типу, поки що найкраще з того, що ми вже бачили. Це хороша ідея, дякую. Old bloodstains. Ось, важливо, плями крові старі. Тобто це не те, що нам потрібно. Стоп, десь щось було щось четверте. Someone got their hands dirty painting this with blood. Так, є всі. Did you hear that, Watson? I
I hear you. Знову ж, ми, напевно, вже ніколи не побачимо повноцінної гри під маркою Call of Cthulhu від Frogwares. На превеликий жаль, тому що нею володіє Focus Entertainment, тепер уже, це вже не Focus Home Interactive, а вони паскуди, і навряд чи хто з ними серед українців, власне, захоче співпрацювати. Ну нічого, вони викрутяться, в них є свій бренд The Sinking City, можливо, колись нас буде чекати друга частина тематична, або щось ще. Коротше, вони викрутяться на тому, що не захищено авторським правом. Ось. Володимире, по Project Diva, тоді якраз коли я її реально придбав після вашої рекомендації, я її запустив. Мені шалено сподобалися пісні, але я фізично не міг в це грати просто через оце вовод. От через оці неймовірні польоти на екрані. Я ще збоку такий сиджу, думаю, це я тупий чи щось не доходить? Показавши Еліс, як виглядає одна ця, їй теж стало погано в кінці просто одного треку. Тому, так, я фізично не можу якраз... ніяк не виходило в це грати. Ось. Тому я рефанднув. На жаль. Було прикро, тому що чисто з усіх цих штук, вона на клавіатурі, вона ж грається набагато простіше, тому що там, де ви стіками треба зробити рух сюди або рух сюди, ви просто тицькаєте дві стрілки одночасно, і воно зараховує і так, і так. І там дуже багато речей саме простіше було набивати з клавіатури. Але оце от неймовірне, абсолютно нетаймінговане літання символів, перш ніж вони приземляться на потрібні їм місця, це просто жахливо. Так. Це не розчарувався, я дуже хотів би грати в це нормально, тому що каталог пісень, вони класні, вони мені сподобались. Але просто не можу. В такі моменти я стаю як кіт з цього Шерлока з попірдоленим лицем. Ось, кров і людське волосся, змішані разом. Так, кастомні треки Trombone Champ, про це я пам'ятаю, але не найближчим часом, але я дуже хочу. Включно з гімном України, нагадую. Тобто, коли буде стрім кастомних треків, там уже має бути і гімн України. Питання принципу. Там, до речі, я дивився, інструкцію, як вносити ці шматочки засохлого багна. Cyanosis of the lips, marks on the neck. This man was strangled. Важливо, якраз його задушили, тому що зараз ми будемо робити реконструкцію. His abdomen is severely bloated. Все. І тепер ми можемо зайнятися реконструкцією подій. Спершу, що сталося тут? Зарізали? Ні. Раз нам сказали, що його задушили, значить задушили. Тим паче тут, на щастя, всього лише два варіанти. Кого тут тримали? Це цього самого чоловіка. Його просто тримали. Чи когось іншого. Чи тримали цього чоловіка, але йому розітнули мотузки? Так, тому що на мотузках було сказано, що слід від розрізу. Все, 2 з 3 є. Лишається набрати ще 3. Що у нас тут? У нас запаковували людей в ящики. Бо так і живемо. Що у нас тут? Так, людей роздягали. Пакували в ящики. Але перед цим ми ще робили, не хороводи, але ритуальні танці.
Або який другий варіант, до речі? Ні, це не одна людина, це була масова штука, для цього використовувалися наркотики. І тепер затверджуємо. Many people were brought to this place. Their abductors stripped off their clothes and discarded them in a pile. The prisoners were kept in a soporific trance by the use of narcotics. A few tried to resist, but alas, in vain. After a few days, everyone was stuffed in a crate and sent elsewhere. Only one captive was left behind. He was strangled to death on this altar. What the hell is happening, Holmes? Calm yourself. Cannot be. What is it? Oh my God. Хоча це більше виглядає як п'явка в вуглі. Ну, щось середнє між п'явка в вуграми, тому що вуглі мають трошки інше пересування. I think we found a bit more than that. Yet we have no clue as to where those people have been taken. And that's where you're wrong, Watson. We have more than enough. I just need to connect the dots. How about you pack your suitcase in the meantime, my dear fellow? Just in case. Все, слідчі дії виконано, нам треба тільки розібратися. Знову ж, для всіх новоприбулих показуємо. В квартирі Шерлока жити не можна без портрету Шевченка. Перепрошую, бюста Шевченка. І Франка. Не маєш їх по грудь, ти не детектив, а чмо болотяне. Все, тепер можемо повертатися до найголовнішого, хто той мрець на вівтарі. Паспорт. Рекламна листівка. Як же ж воно звучить? Ось, а тепер відразу нове питання. Куди відправили вкрадених? Олов'яна скринька з Едельвейсом, тому що це якраз... Ця штука. Ой, а це от якраз я не пам'ятаю. Що тут було? О, майже. Залишилося тільки одне. Оголошення про роботу на складі номер 2. Все, чорний Едельвейс, їдемо в Швейцарію. Але спершу треба архів. Так, тепер він автоматичний, вам не треба бігати, ну оскільки ми не маємо де бігати. Це все відбувається так поступово, тому місце перебування. Де у нас? Європа. Дата заснування. 18 сторіччя. Галузь діяльності. Медицина. Тицькаємо F. Пам! Dr. Watson, how does a trip to Switzerland sound to you? It sounds unexpected. What makes you think we should head there? І тут насправді мені бракувало такого моменту, типу, оскільки ми спочатку їдемо в Швейцарію, а потім валимо в Новий Орлеан, а потім нас ще будуть далі чекати подорожі. Типу, питання, за який кошт це дорого? А в оцих двох ще не так вже й багато грошей. І була така думка, типу, що вони трясуть Майкрофта, щоб Майкрофт їм виділив з державної казни гроші на їх євротур. Зараз, до речі, попереджую, після цього ролику є ризик, що гра вилетить. Hello? Mr. Holmes, I fear you overestimate my abilities. Nonsense. You are a military man, a bastion of British courage. I'm no such thing. As a doctor, I British avoided most courage. combat, save for one dreadful day. My troop was ambushed in a village with innocents caught in the crossfire.
too many to help. The man with the rosary. He was one of them? A translator, yes. We were trapped. 6 soldiers and myself. I thought it was the end. But Lieutenant Paget refused to go quietly. The men prepared for a final stand. I rose to follow, but Paget shook his head. Ну, типу, формально Холмси відносно багаті. Тобто це ж воно ще навіть там позиціонувалося як такий дворянський рід меншого ступеня. Тобто якісь там заощадження, титульні роялті феодальні в них були. The logic seems inescapable. Yes. You, a surgeon by trade, would have been perfectly useless in that conflict. What? No. And how many men have you got since? Ailments eased, troubles tended. Хороша версія, Сушторме, хороша версія. Truth be told, I've become somewhat of a recluse. How many people could you help with 30 years ahead of you? Dozens? Hundreds? Paget was correct. You can cease your self-recrimination. Holmes, I don't know what to say. I would start with, I am Dr. John Watson, may I look around? Ці сцени неймовірно круті, тому що, знову ж, ця історія, ну, типу, культ, це все класно, але воно закінчується дуже слабенько. Але те, наскільки сильно в цій грі будуються і розвиваються взаємини Холмса і Вотсона, те, що вони обоє потрібні одне одному, вони рятують одне одного, вони підтримують одне одного. Це зроблено дуже класно, дуже якісно. І, напевно, одна з найсильніших сторін гри. І найсильніша, якщо ми говоримо про сюжетні елементи. Це зроблено краще за історію змови, культисти, оце все. От зараз, до речі, якраз після цього може бути. Ану. Гори божевіллі, чергова відсилка до Лавкрафта. Не вилетіло! Супер! Не вилетіло. Так, ця сцена — це те, що ми бачили в демці. Типу, можливо, ми спинимося на половинці, типу, чисто демківському контенті. Можливо, зайдемо трошки далі, це ми зараз побачимо. Тому... Для тих, хто, власне, не бачив проходження демки і не грав в неї самі, зараз якраз ми трошки поретредимо знайомими місцями. Яка різниця між розширеним і повним виданням? Здає, якщо я не помиляюся, трохи костюмів і додаткові справи невеличкі. Тому що, крім безпосередньо основної історії, в певні моменти є трошки тиші, спокою, де можна походити по локації і взяти собі додатковий квест. В базовій грі їх кіт наплакав, але в повному виданні безпосередньо є. Ну і плюс, не кажучи про, що там здається, саундтрек, артбук. Зараз я подивлюся. Бо вже аж самому цікаво, що там. У мене стандартне видання без делюкс бонусів. Власне, в цьому той нюанс, там кажете, в Стімі написано. В Стімі не написано. Ось. В Стімі немає уточнень про те, про різні видання, тому це треба гуглити окремо. Але раз ми вже цим почали займатися, давайте все ж таки продовжимо. Мені, власне, цікаво, що там, де і як. Отож, преміум і делюкс. Преміум дає у нас... Секундочку. Давайте почнемо з делюкса. Що у нас є делюкс? Безпосередньо сама гра.
набір побічних квестів і додатково цифрові шпалери. Преміум, скоріш за все, повне видання. Це у нас іде гра, той же набір побічних квестів, той же набір цифрових шпалер, артбук цифровий і саундтрек. Так, власне, як я й казав. Ось. Тому побічні квести ви в будь-якому разі отримаєте незалежно від преміум чи делюкс. Різниця буде тільки артбук і саундтрек. Ось. The asylum's facilities, actually. I've heard great things about the work you do here. To go anywhere would have to come from Professor Gygax. Wait here, bitte. Mr. and Mrs. Bronson, your girl has made remarkable progress. See? Take a look for yourself. My apologies for keeping you waiting, Dr. Watson. Так, ця лікарня просто кріпова. Кріпова в сраку. Do not be sorry, Professor. I too know the importance of closely attending to patients. The work hardly stops here, yet the satisfaction of perfecting the mind compels us to persevere. I take it you welcome many a soul into your establishment? Admissions, yes. Visitors, though? I am curious as to what brought you to the Schwarzes Edelweiss. Word of mouth. An article I read back in London spoke highly of your institution. But rather than taking its word for it, I thought I would see things for myself. Можливо, було, ну зараз цих вкладок немає. Тобто я заходив якраз на сторінку гри в Steam, зараз немає написано нічого про різницю. The name's Amos Colby, Northwood Detective Agency, Boston. I got questions that need answers. Who's in charge here? Оцей кадр просто. Накладання двох облич. It cannot be him. Right. Yes. I was surprised because that man is a celebrity. Yes, that's it. Very famous, Mr. Colby. A celebrity. I couldn't believe my eyes. No. In my line of work, it can't wait. The longer it takes If you wish to recuperate, Dr. Watson, you may avail yourself of the guest room. But I have so much more to discuss. Nurse, if you'd be so kind as to escort Dr. Watson to the guest room. Herr Colby, from Northwood Agency. How unexpected. I am Professor Gygax. I would be happy to answer your questions in the examination room. Look, Professor, unless you got any clues as to the whereabouts of... There is no need to be alarmed. No one gets neglected in life. Now, let's not resort to brute force. Do not worry, Herr Colby. My methods are rather more delicate. Search him thoroughly. Then take him to the holding chamber. We need to decide precisely what to do with our guest. Пацієнти, ну, як і в психлікарні, туди привозять різних людей. Інша справа, що з ними стається після того, коли їх віддають в цю психлікарню. Так, вони технічно всі обдовбані. The unmistakable scent of alcoholism. Did you walk through their doors as I did, or did they collect you off the streets? 2, 4, 3, 1. Все. Типу я це вже просто бачу. 2. Раз, 2, 3, 4. 3. Стоп, 3. 1. Курва, один крок.
А, бо я до 4 не дотягнув, перепрошую. Все. Так, дійсно, втомився, треба спати. Бо вже навіть не порахував, скільки разів проклікав відмичку. A truncheon, not the typical tool for a nurse. Так, спершу йдемо сюди. Нам треба... Schwarzes Edelweiss. Тут немає цифрових замків, тому не було де робити відсилочку з кодом 0451. Якось так. I'd rather not sit in this chair ever again. There's the guest room. I wonder if Watson was able to speak to Gygax. Locked. I suppose the reception will be guarded anyway. Darn. No way I can get past him without being noticed. Так, все. Сюди ми не пройдемо, відповідно, нам залишається тільки рухатися вниз. Але там теж є нюанс. І нюанс цей називається не самогонний апарат. Any chemist would envy the quality of this equipment. The final product, ready to cure madness. Так, це не ліки, які мають зцілити від безумства, радше навпаки. Raw materials used to formulate medicine. With this equipment, they can create any type of medication. Very sturdy. I might borrow it. Медикаціон є. Супер. Ось! І це ми ще й на демці де звертали увагу тут. Насправді, наскільки, знову ж, класно зроблено саме автентичність подачі інформації. Типу, що... А, стоп, це не той аркуш, ми на інші подивимося, але там якраз буде, що коли тут працівники тутешньої психлікарні просто не розуміють мову пацієнта, вони це вписують як легальну причину для медикаментозного лікування. Так. What was that? Is someone there? Де наш? You there? I command you to free me at once. I'm not sure that's a great idea at the moment. How dare you deny me? I must have my revenge against the lickspittles upstairs. Fortunately for you, I'm here to stop the very same people. You are. Плюс один. Дякуємо за фоллоу. Посуньтеся, у нас достатньо місця для всіх. Tell me, have you witnessed the arrival of any foreign patients? Tell me? The goal. The impertinence to bark such orders. Please, we don't have time for this. Do you know with whom you speak? I am the great Napoleon. Власне, всі пацієнти психлікарні обдовбані. Хто не обдовбаний, той вважає себе Наполеоном. Це дуже промовисто. Вітання і вам, та доброго вечора. First consul of the Republic, leader of la Grande Armée. Once I am free and have exacted my revenge against the guards who ridicule me, I shall rest happy in the arms of my beloved Josephine. Right. Well, I will leave you to your scheming, Emperor. Так, ми не можемо тут перевдягатися. І як і в багатьох сценах, які будуть траплятися надалі. My heart is pierced by Cupid. I disdain all glittering gold. There is nothing can console me but my jolly sailor bold. Знову ж, 1, 3, 2, 3, 4. 1, раз, 2, 3, раз, 2, раз, 2, 3, раз, 2, 3, 4. Бам!
тут у нас This photo was damaged. якраз є by oil. певні підозри, що чинна директорка I can make out the names listed не here. дуже то й чиста на руку, тому що всюди тут фігурує інший директор. Is this the kitchen dumbwaiter? Looks like it's still operational. A painting in a mental institution. Vogel would be delighted. John Sallow, the tulpa phenomenon. R.G. Hill, Dr. Connolly. It appears that all the psychiatric classics were banished here. Власне, тут попередній директор трошки цькує Гайгекс за її негуманну поведінку з маленькою дівчинкою. Стоп, а де у нас? Tubes of varying diameters. Interesting. A simple toolbox, yet capable of repairing anything. A certificate of appreciation from the municipal councillor to Professor Becker for contributions to the development of medicine in Interlaken. Перепрошую. Наші справи могли би бути набагато краще, якби не бісова русня і регулярні повітряні тривоги через те, що там злітають якісь блохольоти десь у Білорусі. Але дякуємо, що поцікавились. Як наші справи? Так, звісно. Боже, це прекрасний візуальний ефект і звук. Я не можу з цього. Просто не можу, наскільки воно все чудесно зроблено. Все. Повертаємося по трубки. This should suffice. Усе. I'm sure I heard something. Ой. Ну, вибачайте. Можна. Курва, оце якраз той тип QTE, про який я говорив, що вони не супер вимагають прям точності, але все, тепер ми позбуваємося цього макіяжу і маскуємося під санітара. Під санітара, який грає в карти, курить. Стоп, він що, забивав там опіумну шишич? Що це? Я не можу розібрати. Походу так, крім звичайного куріння, вони ще й вживали тут різні речовини. Manufactured and packaged here. Ну, він не доктор, він санітар. Ми просто санітара одного взяли, опрацювали. Та й усе. Ось. Пані Гайгекс просто бере, звозить сюди дітей впливових людей, накачує їх наркотою і руйнує їхню свідомість. Все, ідемо вниз. Далі нас чекає Хайді. Will tear your lips from your skull with my fingernails. Miss, I'll gouge your eyes out and cut off your hands, just like you did to Heidi. I am quite certain you would, but I'm afraid you have me mistaken for someone else. So, I take it your name is Gerda. Who is Heidi? You talk strange. You're going to Hell's Door, aren't you?
To where those other funny talkers finally shut up? Hell's Door? To what do you refer? Only Heidi had it. Так, цього разу не буде зависань, ми вже знаємо, як вирішити проблему з ремонтом ляльки. Ну, зараз ми її знайдемо і все буде простіше. This door won't stop me. Так, ідемо поможемо бідній дівчинці. Для цього нам треба спочатку знайти ляльку. Лялька у нас тут, у пральні. Але спершу йдемо подивимося на пічку. A jalabia, a traditional garment from northern Africa. Хоп, є, супер. Garments of several dozen people at least. Абсолютно не кріпова лялька. Абсолютно нормально. Good lord, how unsettling. The damage seems intentional. Так, ну і можемо відразу зайти сюди. Тому що тут у нас є певні докази. Ось, напис грузинською. Маленький щурик. Ось! Оце якраз інформація. Так, і конкретно цей документ з обстеженнями, він теж по-своєму дуже хворий, але як написали розробники з самого початку, вони без огляду на будь-які сучасні тенденції відтворюють культуру і певні норми поведінки та упередження тих часів задля автентичності. І так само тут. Румун. Агресивний. Треба наколоти. Хто у нас? Юний хлопчина. Незрозуміла мова, тому суб'єкт вважається божевільним. Все. Це жахливе по своїй суті речення, яка просто показує, що професорка Гайгекс, ви знаєте, оцей вже не жарт, вже давно не жарт, а народна мудрість про те, що як називається людина, яка знає тільки одну мову. Москаль. Literally. Попри свою німецькість, тому хто знає, звідки вона говорить саме автентично німецькою. Може, вона не швейцарка, можливо, вона австрійка, або німкеня. Або як Гюнтер Штайнер, директор команди з Формули 1 Хаас, італійка, яка говорить німецькою. І так, це неодноразово так само. Все, незрозуміла мова, тому суб'єкт вважається божевільним. Так, що у нас тут? Ой. Кидається у вічі. Впадає у вічі. Ну, але це я вже казав, типу, що тут, на превеликий жаль, такого добра багато. Стоп, я що, ще не все додивився тут? А, я не додивився другу, перепрошую. Ви звернули увагу, наскільки швидко бігають ці срані щурі? Типу, щурі в цій... не так. Усі люди тут або сильно обдовбані, або трошки обдовбані, тому що вони наглядають за тими, хто сильно обдовбаний. І капець загальмовані. Але щурі ганяють зі швидкістю світла. Це маленькі флеші. Це не таргани, це щурі, тому що вони там підстрибують. Якого хріна? Чому? Для тих, хто не читає чат. Прекрасний анекдот від Володимира Серікова. Як відрізнити, хто є хто в психлікарні? Треба плюнути в лице. Хто плюне в відповідь, той лікар. Страшно, але так.
This stretcher was disinfected frequently. Дезінфікували і відмивали кров, тому що хлорка теж робить це чудово. The doors can be opened for deliveries. Як то кажуть, хто ти, якщо не вимиваєш кров хлоркою? I should take a closer look. Оце, до речі, питання. Я знаю, чому щурі не обдовбані. Обдовбані санітари не встигають, і за ними їх не можуть зловити і все. Відповідно, не можуть їх нічим обдовбати. А розсипати обдовбувалку на підлогу? Ні, це марнування цінного ресурсу, який вони можуть спожити самі. От і все. Тому, так. Так, стоп. Так. Ми якраз з Англії приїхали сюди і бачили, що за кілька тижнів було 50 людей переправлено в отаких от ящичках сюди. В цю прекрасну, чудесну, супер-мега-гуманну психлікарню. От. Для декого зробили навіть дірки для повітря. Та. Давали там пляшечку з водичкою, щоб можна було попити. Dirt and sweat. They were locked in here for days, judging by the smell. Ну і так, в таких сценах інколи бувають моменти, що ви прям вдаряєтесь в жахливий піксель-хантинг. Типу, от де ця четверта хрінь? Ні, стоп, серйозно. Де четверта хрінь? Так, секундочку, треба трошки просто відійти освіжитися. Ага, ми цієї ще не бачимо, гаразд. Ух. О. О, господи, кулончик, ось. Так, це реально піксель-хантинг, тому що тут його дуже погано видно. This is the same design as the one from London. This trip was prolonged and perilous. Все, тепер йдемо до дівчинки, нам треба повернути їй лялечку. I will make them pay for what they did to Heidi. I believe I have found your friend. Heidi! Oh, poor girl. What did they do to you? Shh. It's all right now. Everything will be all right. Please, Gerda, now I have found Heidi, I need some help from you in return. Shh, Heidi. We should thank the man, don't you think? How did you end up in Block B? The nurses say I'm prone to violent outbursts, but they're wrong. I just do what Схильна Heidi до tells me. спалахів агресії, отак. Professor Gygax seems to rule this facility with an iron fist. Do you know anything about her? She's sick. She did nasty things to us. Separated me and Heidi just for fun. Before she got here, this place was all right. Have you ever met Professor Becker? I remember him.
He was in charge here before that witch Gygax. But I haven't heard his voice for a long time. Too bad. He was nice. Tell me all you know about those funny-talking people. We'd hear their screams. The guards would take them down the corridor behind you and they'd disappear. And the screams would stop. І крики спинялись, все спинялось. I shall leave you two to get reacquainted. Так, тепер ходімо назад сюди. Нам треба зараз відновити послідовність подій, яка тут супер маленька. І отут якраз нюанс. Ми мали вже сцени, де у нас було 3-4, ну навіть не 3-4, господи, ми починали зі сцени, де у нас було 5 чи 6 елементів. І тут всього лише 3. Саме через те воно було взято чисто для демки. Ось так. І здається, це тут. The carriages were backed through these doors, and they began to unload their cargo in secret. Next, the crates were opened, freeing their passengers. Not everyone survived the journey. The dirty, exhausted, and dehydrated prisoners were then herded into cells. But all the cells are now empty, and I have not located a morgue. Time to find Hell's Door. Ось, пекельні двері у нас тут. Але треба ще інформація. Scratches. Something has been moved through here. А для цього нам треба знову поговорити з Гердою. I was so scared I'd lost you, Heidi. I didn't... Стоп. What to do without you? Я вже щось забув. Так, спершу друга точка не активується, коли ми не подивимося на першу. Мало. Рано ще. Все, ось. Тепер ми можемо якраз поговорити, тому що у нас є відповідний маркер. Можемо поговорити з Гердою. Ляльку я вам ще точно покажу. Треба, тому що лялька це топ. I found Hell's Door, the one that made the foreigners silent, remember? How do I open it? Gerda, please, I cannot get inside. You have to tell me how to open it. How can you speak to me like nothing's wrong? Can't you hear Heidi crying? Look at her! Look! She's suffering. I can't even hear my thoughts over her screams. Poor Heidi. We will fix you. I promise. We will fix you. Leave it with me, Gerda. Ось. Тут важливий нюанс. Та не забудьте, вкотре нагадую, якщо ви бачите оцей от значочок, завжди треба цю штуку закріпити. Бо без неї, коли ми проходили демку через тупість і неуважність, 20 хвилин просто металися, бо без закріплених доказів ви не зможете взяти гудзики і ви не зможете взяти нитку. Все. Половина справи зроблена. Так само, повертаємося назад. Наш суперкрутий Le Fancy Office. Каптьорку. Беремо звідси цяхи. Вони будуть волоссям нашої лялечки. І беремо будівельний клей. Тому що ПВА тут немає.
Повертаємося назад. Це, напевно, єдиний такий суттєвий прям бектрекінг після порту. Тому що в усіх інших випадках ви... Ну, там потім буде одне вбивство в маєтку, де нас просто замкнуть на величезній локації і території. Треба буде трошки пошастати, але все. Лялька. Everything will be all right, Heidi. Everything. Gerda, I have a couple of questions. Yes, Shut your dirty little mouth, Gerda. You've said enough already. She won't speak no more. Now it's only Heidi. You helped me, and I didn't cut out your eyes. So we're even. Now go! Heidi, there are things I need some clarity on. Ask if you dare, but if I get bored, there will be consequences. Так, про що варто поговорити? Про розслідування I вбивств. found Hell's Door, but it's locked. Is there a way to get in? Hell's Door? Never heard of it. Так, чи згадувала Герда про двері раніше? You're so dull! Look, Gerda, the man is insane! Окей. Heidi, there are things I need some clarity. Ask if you dare, but if I get Так, bored, так. there will be consequences. Через оце цвяхове волосся вона дуже пінхедна. Bore us. Look, Gerda, the man is... Ей, агов, я ж взяв правильно. Heidi. I found Hell's Door, but it's locked. Hell's Door... Так. Так, свідчення Герди. That's not true. You, Gerda, told me that Hell's Door makes people silent forever. And you believe that snotty little girl? I'll personally ensure that she never dares to speak again! Так, чому Хайді все приховує? Professor Gygax hurt you repeatedly, scarred your body and mind. You are not protecting Hell's Door. You are simply afraid of the consequences were I to enter. I could tap your teeth out with a hammer until you choked on the blood and bits. You could. But then you would Шикарна live the rest of фраза, your life вимовлена with fear of просто Professor шикарно. Gygax. I can make that feeling go away. How? I can stop her. But the key, Heidi, the key to Hell's Door is critical to stopping Professor Gygax. And I think you know where it is. Tell him! but you said... And now I say tell him! The professor... Tell him! She has a special key. Keeps it close and only brings it down when new people go through. Так от в тому то і нюанс, що Шерлока плавить всю гру, і він не до кінця розуміє, що з ним відбувається. І коло цього будується, напевно, найцікавіша і найчуттєвіша лінія гри, сюжетна, де Шерлок розвалюється нахрін, він не знає, чи це глюкани, чи це справді з ним таке відбувається, особливо після всіх цих сцен у позамежі. А Вотсон єдиний, хто намагається тримати його вкупі, ну бо в Шерлока більше нікого немає. От і все. Сам би він давно вже просто поїхав кукухою нахрен. Але Вотсон ходить сюди, обійму, він його обіймає, він його пестить, він потирає його прекрасне чорняве волосся, і Шерлоку стає трошки краще на душі. От і все. Тому так, конкретно в цей момент ми теж такі, це ж це дівчинка, вона як оцей, господи, як його, черевомовець з Бетмена. Що завжди все списували на ляльку, але насправді там оцей тихий, непоказний чолов'яга, який говорив лялькою, все ж таки він був кінченим паскудою. Так само і тут. Як казала сама Герда, в неї просто є спалахи агресії. І лялька просто допомагає їх краще маніфестувати.
Так, як дістати ключ від дверей пекла? Здається, це? Не пам'ятаю. Так, тут у нас справний кухонний ліфт. І... успішне проникнення Вотсона, здається. Як же ж класно виглядає момент запалювання зелених вогників. І звучить просто Сонечко Гладіатор. Ну, типу, будь-хто не обдовбаний є адекватнішим за Шерлока. Саме так. Ось, а тепер питання, як нам отримати допомогу від Вотсона? Ви пацієнт ненавидить охоронців. Треба допомога Вотсона. Перекритий шлях нагору. Так, загалом я повністю згоден. Саме робота віртуального оператора тут суттєво стала кращою, навіть порівняно з Chapter 1. І чим далі в ліс, чим більше піде якраз у нас таких кріпових моментів, тим краще все стане, безумовно. Так. 2, 3, 1, 3, 2, 4. Два, 3, 1, раз, 2, 3, 2, 4. Пау! Просто обожнюю цю міні-гру. At last, you came to your senses. My humble apologies, Emperor. Так, випустимо зараз єдиного не дуже обдовбаного пацієнта для відволікання уваги. The royalists have risen again and your darling Josephine needs you. Paris needs you. Mon amour. But the guards upstairs in reception stand in your way. Ha! They will pose no problem for the likes of me. Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general. Oh, you are too kind, Emperor. Now go. Your freedom awaits. I am coming to... Бачите, які продажні французи. Вони можуть зробити генералом своєї армії іноземця. Людину, який посрати на Францію. Holmes, what are you doing here and where did you get that outfit? It is unimportant. I require your assistance. Вітання і вам, тому що у нас, вітаю, це безумовно ж, тому доброго вечора. What is happening, Holmes? I need an explanation. It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important and in В принципі, до turn, кінця I need третього you to розділу apply залишилося не something так же important багато. for me. Тому, напевно, How can закінчимо you call розділ any of і this на sure цьому hot simple? вже й Watson, припинимо we can стрім, тому discuss що this later. Time ми is of підходимо utmost вже... importance. Це третина гри. Kidnapped people may still be. Я все ж таки This is what I хочу know so залишити far. вам для власного ознайомлення, You really found all this on your own? бо воно Focus, того безумовно варте. I need you to find a key. It will be most unique. All the details are in my notes. Logic dictates that Gygax will keep it near her. Once acquired, you must get it to me. Perhaps the kitchen dumbwaiter could be of use. Holmes, I can't do this. I'm no spy. Yes, you can, Watson. You are unfailingly dependable. Dr. Watson, visitors are not permitted back here. I'm terribly sorry, Mr. Kuntz. After the war, my nerves, I fled all that commotion. It is nothing. A patient attempted to escape. He will not get far. Now, if you would like to follow me. І ось тепер у нас знову велика сцена, де ми граємо за Вотсона. Знову ж, це все стало можливим саме завдяки підтримці, щедрій підтримці грошодавців з Кікстартера, бо інакше не вистачило би часу і ресурсів на ці сцени. Blood in the water. Someone must have washed their hands here recently. What have we
ourselves into, Holmes? Вони, власне, не сказати, що геймплейно якось вирізняються, щось збагачують, впливають на все інше. Ні, вони радше працюють чисто як сюжетний інструмент, адже це завжди відбувається під час важливих подій. Це або от якраз розподіл обов'язків, або Холмс просить безпосередньо про допомогу поруч зі собою, хоча, перепрошую, він десь тут тусується збоку. І таке. Але тим не менш, так, воно все обставлено дуже і дуже навіть гарно. Ось так виглядає сам двір цієї психлікарні, яка, як написано в нашому огляді, холодна загалом, як ваша прабабуся. Так. Did you see my son? He's such a sweet boy. If you happen to meet him, tell him I'm here. О, ні. I want them to fly. Try to fly away. Escape, my little ones. Yes, fly. Випорхуйте. Fly far away from here. If I were a bird, you wouldn't see me waddling around. Use your wings. If I were a bird, you wouldn't see me waddling around. До речі, так. Use your wings. Give it to me. No, I don't want to. Why not? You're mean. That's rude, and I'm not. You're lying. Власне, то тепер ми знову якраз ходимо тут з обдовбанцями. Так, це наша кімната. Для гостей. Тут у нас є головна приймальня, де ми якраз були, тобто це якраз цілісний простір. Тут у нас L-архів. Ось. І таким чином ми дізнаємося, що попереднього директора цієї психлікарні, за якого професорка Гайгекс працювала, вона взяла і його обдовбала і зробила йому лоботомію. Я зараз бібіпи взагалі не використовую легендаків ніяк. Типу, в мене от є оцей добовий режим, я не особливо його виснажую. Навпаки, навіть зараз, зазвичай, я вже 5-та, 6-та сплю. Тобто це сьогодні просто через насиченість подіями і безпосередньо стрім я маю змогу пробадьорити аж так ось сильно. Можна в Тетяну уточнення, а якого Петренка і що за цитата? Бо мені аж цікаво. A commemorative photo album. Been a while since I've been in one of these. А от тепер питання. Це альпійська психлікарня. Шварцес Едельвейс. Чому це Black Едельвейс, коли Шварцес? От сидить така директорка чорного Едельвейса і бачить, що це от понаписали, і стукає по столі і кричить «Найн! Тому що має бути Шварцес Едельвейс. А це попередній... Ви бачили таке, що було? Це ж фотка з попереднім директором. Оце от попередній директор таке от понароблював. Попередній директор таке от допустив. От кабінет директорки, нам ще сюди не можна. Dr. Watson. Just the man I wanted to see. Professor, I'm surprised you're not trying to catch that escapee. Please, my time is far too valuable. I hope Nurse Kuntz has been taking good care of you. He has certainly kept me out of trouble. Professor, it is time for your appointment with your next Ой, знову почалося падіння частоти кадрів. Чомусь буквально в одній сцені. Альпійська свіжість теж обдовбана, і вона лежить над землею. Вона не літає в повітрі, вона на рівні трави. I'm afraid there's not much to know. I'm just an average chap living a rather prosaic life these days. Dr. Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average. Now, who are you?
Письменник. In truth, I want to be a writer. Yet I often struggle to put pen to paper, to write anything that doesn't seem dull or hackneyed. So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I simply had to learn more. I suppose my Edelweiss was always destined to attract other curious minds. But before we continue, I want you to understand one thing. A broken mind can never be truly healed. Ah, I see. So, what exactly do you do here? It is simple. If you cannot fix a person's nature, Заскрінив, я минулого разу не встиг. Це дуже класна репліка. Страшна, але класна. You remind me of a man I once knew, Professor Becker. But we do not speak of him anymore. A colleague? The former director here. One day he realized that Це буквально ілюстрація колонізаторського режиму, крізь який проходили якраз українці за свою історію. Типу, різна свинота змушувала нас забути свою природу. Was my conversation boring you? No, not at all. I merely... І навіть зараз, після року повномасштабної війни, кожного разу, коли ти заходиш в Твіттер, тобі просто хочеться, ну, ти стаєш як той кіт, якого ми бачили раніше. Ти попередолений максимально. Тому що навіть після цього всього все одно знаходяться люди, багато людей, які чомусь прикладають абсолютно дохріна зусиль, аби якось захистити результат, ну, типу, своєї колонізованості. Фізичної, ментальної, культурної, називайте це як завгодно. І це... бісить, одним словом. Але так. I hope everything is to your liking, Dr. Watson. О, die Küche. Романусе, дуже дякую вам за такий підхід. Це заслуговує пошани, тому що так, станом на сьогодні Frogwares – це одні з реально з наших провідних розробників, яким, ну, абсолютно нічого не закинеш. І вони роблять класний продукт. Якби, от знову ж, є дуже багато нюансів в The Awakening, яких, скажімо, не було в Chapter 1, але ми розуміємо, звідки ростуть ноги, і чому все сталося так, як сталося, за яких умов була, і за який час, і за яких обмежених ресурсів була створена ця гра. І все ж таки це вийшло, і воно класне. О, тут зараз буде наш любий пацієнт номер 2. Який пише вірші. You are Mr. Wolf, am I right? Oh, hello. Who might you be? My name is Dr. John Watson. I wanted to talk with you, if you didn't mind. Ah, doctor. I don't suppose you could help. I seem to have forgotten where I am. We're in the Black Edelweiss, Mr. Wolf. It's an asylum in Switzerland, and you are one of its most important patients. But why am I here? That's what I was about to ask you. I can't remember. Sorry, I can't Ось, remember просто anything. цього разу ми вже побували в архіві, ми вже знаємо розгадку. І ми тепер знайшли Вольфа, тому що перший раз, коли я блукав, я просто випадково спочатку забіг до нього. У мене були до цього підозри, що Гайгекс взяла і вижила свого попередника. Потім зустрівся з Вольфом, і вже тоді знайшов підкріплення доказів. That name does sound familiar. Holmes, the things I do for you. Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow?
I am Dr. Watson, and Holmes is, well, you could call him my imaginary friend. That's just a little joke, don't mind me. But why am I here, Doctor? Am I sick? I'm sure I can take a look. Тетяно, для уточнення, як то кажуть, для протоколу. От зараз я дивлюся в чат. Після фрази Петренка цитують, було тільки, що Твіттера не існують, а тепер тільки х. Це воно? Якщо так, я все одно не зрозумів. Але дякую за пояснення. Ну, точніше, за уточнення цитати. Чи це зараз пов'язано з тим, що, господи, сьогодні з'явилася інфа про те, що нею володіє така собі екскорп? Так, здається, це було ті новини, що насправді компанія Twitter не є ніякою самостійною одиницею. Тепер ти частинка PlayUA. Давай обійму. Усванелзінг вступив до нашого славного братства. Роботична жінка дуже сильно перекрутила ваш нікнейм, але дякуємо за підтримку нашого каналу і поповнення нашого товариства. Так. Ось, лицевий параліч, лоботомія. Мама мія, це лоботомія. Так, от тут якраз хворий лікування. Він хворий через таке лікування, тому що директорка психлікарні обдовбує його примусово. Dear Lord, what did Gygax do to you? Excuse me? Who are you? Oh, never mind. Саме так, безумовно. Чому Гайгекс займається Вольфом? Як же воно класно звучить і виглядає. І тепер ми можемо, відповідно, її виманити таким чином. Ні, не так, не це. Оце. Дуже важливий пацієнт. Hello again. You won't Hello know me, again. but we've met before. Hello I'm there. Dr. John Watson, and you are Professor Becker. You were the previous director of this facility, the Black Edelweiss. Professor, really? Actually, that name does sound familiar. Wait. Let me write it down. I try to recall memories through writing, but they always feel just out of reach. As a matter of fact, I have more for you to jot down. Oh, yes. Yes, please, anything. Professor Gygax did this to you. She made you forget everything, even who you are. But we will play a trick on her. Ага, ось. We will write a letter so that she Раніше learns her не lesson. було цього Put down повідомлення. what I Дякую, Тетяно. Тепер я вже зрозумів. Все, я просто, на превеликий жаль, на свій сором, не знав прізвища автора цієї пісні. Як погано. Типу, тут обидва варіанти однакові. Вони Dear Professor Gygax, your vile work has ruined countless lives through needless Все, suffering. зрозумів. Your methods Дякую. serve nothing but to show your own sick emotional state. Ну так. Це інша історія, так. Гайгекс – це не майбутнє. You are not, as you so claimed, the future of the Edelweiss, and you never were. And by the time you make it to my cell, the police will already know the truth of how you came to be director of this asylum. Signed, Professor Becker. There. It's done. Now, hold on a minute. Who are you? My name is John Watson. I'm a doctor from London, a veteran of Afghanistan, and I wish to be a writer, though deep down I fear I lack the talent. And presently I'm risking my life to help my brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him.
I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir. Це охренезна You're as сцена. mad as they come. Не просто одна з найкращих у цій грі, а одна з найкращих зроблена студією Frogwares. Муа! Бомба! 15 секунд щастя. Отак. Це велике вау. О, вау, дивіться, як на нас гарно на нас відсвічує відповідний колір. It's a Friday night. One of the patients asked me to deliver this note. It's for Professor Знову ж, Gygax. ну оцей момент мене трошки напрягає, тому що ані трохи не підозріло, що пацієнт попросив мене передати лист. Мене, гостя цього закладу. В світі, господи, в місці, де є купа обдовбаних санітарів. Все, ми біжимо в кабінет для директорів. Святий Граль, не зовсім. Бібі, знаєш, мені здається, є проблеми з цим. Перспективи додавання. Перспективи додавання караоке в Шерлока дуже туманні. Ось, член Гайгекс. І от зверніть увагу, просто методика, її бісова методика. Це чисто руснява інструкція. Типу, ось. Не всі мої колеги схвалили нові правила, тож вона тепер тут єдина професорка. Все. Вона взяла кваліфіковані кадри з психлікарні, вигнала, і її рішення – кадровий дефіцит вирішить найм сильних санітарів. Типу, на всю психлікарню. Лікар, кваліфікований персонал. Одна єдина людина. Решта – санітари. My goodness. Яка ж це бісова культивація невігластва? Ось, Луїзіана. Sir, yes, sir. Рідкісні камені. Узгоджена вартість, фінансування. Перекупчичка. Перекупічеча. An Edelweiss relief about 2 inches in diameter. This must be what Holmes was after. Зверніть увагу на цей шикарний килим. Це не просто килим, це ле ковьор. Про знайомі вайби от зараз витікають з екрану прямо мені в кімнату. Все, ідемо на нашу кюхе. Стоп. Кюхе не тут. Так, саме так. Вся ця гра — це рефлексія імперіалізму крізь призму світогляду Frogwares. І стартова відсилочка на потонулу Москву. І оці всі речі. Пекельну браму!
Все, тут же почався Ктулху-Втагн. Тут все втрачено. Усе забуто, усе забуто. Ну, усі забуті. О, люк! Місце, куди ми скидаємо трупаки. Dear God, is that body parts? Judging by the remnants of blood and flesh, these instruments were used for dismemberment. Decapitación. О, мозок. На жаль, не можна мозок, можна тільки лист. Ось, і професорка теж в культі. Вона важлива культистка. Ось і ключик. На жаль, на щастя, коротше, одне з двох, я не розмовляю ктулхівкою. Ктулхавицею. Ктулхабеткою. Ні, це не абетка, це саме як та. От я у нас ктулхівка. Так, ктулхівкою я не розмовляю, на жаль. На щастя. Коротше. Так. Ось. Це нарешті новий метод почав демонструвати. Не так. Ми стаємо злою німецькомовною директоркою. Нарешті новий метод почав демонструвати прогрес. Рівень успіху становить 4 з 10, а невдалі випадки не реагують на будь-які зовнішні подгазники. Тим не менш, фонетичну систему можна визнати беззаперечним успіхом. Незалежно від рідної мови чи місця походження, люди навчаються вимовляти наспів бездоганно. Вони вчать його швидко та вільно, попри відсутність повної розумової автономності. На жаль, одна з обраних осіб продовжує опір. Ізоляція та позбавлення призвели до посилення. Позбавлення чого? Позбавлення чого? Вкотре. Скільки можна? Призвели... Типу, цей текст потребує редагування. Вибачте, я мав це сказати. Призвели до посилення непокори. Переговори викликали ще більше люті, і навіть після прямого видалення лобової та скроневої часток, здається, залишилося лише вроджене бажання чинити опір. Не можна дозволити цій обраній особі забруднювати розуми інших. Висновок неминучий. Ця особа не має жити. Найн! Я простежу, щоб її відправили до колодязя. Так. Looks as if it's been recently used. І фонограф, яким людей вчили ктулхівки. Dynamo machine. Provides electrical stimulation for the person in the chair. Full grain leather straps. Impossible to escape. Господи, Шерлок сказав Dynamo, і мені зразу в мене пішли флешбеки. Хтось, може, колись застав, хтось пригадує цей феноменальний шедевр українського маркетингу під назвою «Чай за Динамо бодрить твою маму». Це сором, але разом з тим це, по-своєму круто. Так, це здобуток. Боже, бідні пташечки, що з вами тут зроблять? Оу, на пташечках тренуються відпрацьовувати розтин мозку. Супер! Get out of my head! Your iron fist is devoid of soul.
Find reverence for the one and tremble. The great Lord. Cleft your surrender your soul and become a servant of madness. Please. No more. Stop it. Watson. John. Somebody. Wretched mortal, do not fear what is to come. Let him rupture our world anew. Awaken and let the world behold. Відразу скажу, це не той дід, з яким ми будемо битися в кінці. На жаль, це не той дід. The light of the abyss is the light from the abyss. Але сцена бомба. Get out of my head. Але сцена, безумовно, бомба. Бомба, ракета, все супер. Так, я не казав, що чай за Динамо це крінж і сором, звісно ж. Я зробив просто... Це жодним чином не означає нічого про крінж і сором. І так, це кажу я. І Бібіба тут справа навіть не в фразі там про мамині варіанти. Ну, по-перше, це не настільки ще масовий маркетинговий продукт. Але так, в своєму житті я понароблював дуже багато хрінових творчих робіт, хрінових неймінгів і так далі, тому я на них трохи знаюся. Watson? Holmes? What are you still doing here? О, у нас знову виросла щетина! Тільки вже не за 15, а за... Ну, не за 15 хвилин, а за 10 секунд! Says the man who looks like he saw a ghost. I'm fine, Watson. You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there? Never mind me. Where's Gygax? I'm afraid she's over there. I found her like that when I entered, on my word. What? Oh! She was our biggest lead. Yet another wrinkle in our investigation. What do we do now, Holmes? Hush. Let me think. А хто у нас вбив професорку Гайгекс? Звісно, відповідь дуже проста. Її вбила лялька. Ні, її вбила Герда, яка, нагадуємо, має невмотивовані спалахи агресії. Heidi, how did it end up here? The patients here wear the same robes. No traces of blood on her clothes. Must have got on her white overcoat. The pencil is buried deep all the way to the brain. Instant death. We'd better inform the local police about this. You're right, Watson. But first, we need to determine where our case goes next. Where our case goes next. І нам треба визначити, куди ми після цього рухаємося далі. В Новий Орлеан, само собою. Далі, у нас що є? Телеграма з Нового Орлеана, лист від банку. Ні, не щоденник. Записник, здається, професорки Гайгекс. А ну? А, не воно. Щоденник тоді, здається. Лист пану Шніцеру. Теж не. Рукописний лист? Нарешті, так. Як же це все позабувалося буквально за пару днів? Все. Ми знаємо, що нам потрібно в Луїзіану. We've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought. I don't suppose you've ever been to New Orleans? You are joking. I seldom do. Let's go. There's no time to waste. Ось, закінчиться катсцена, і вже на цьому місці буде кінець. There's nothing in this world that cannot be explained with logic and reason. Nothing. Шерлока продовжує плавати. Holmes? You seem troubled. I'm not troubled, Watson. I am preoccupied. That place was awful.
Inhumane. It would be natural to experience some feelings of shock or fear. Men reduced to gibbering imbeciles, numb beyond recognition, powerless to help themselves. When a doctor does go wrong, they are the first of criminals. They have the nerve and they have the knowledge. That woman did not deserve the title. Such casual cruelty for such selfish aims. I knew another man like that once. He treated my mother. Оце якраз найважливіший момент прив'язки до Chapter 1, але вам зараз безпосередньо це все проговорюють. In the end, she was just a shadow of herself. The outline of the person I recognized, but lacking all else. She was pushed until she cracked. Should you see me cracking, John, I must ask you to intervene. Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered. Let more capable hands take over. Alas, there are no such hands. Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead. We know nothing of what awaits, what dangers lurk in the darkness. Nonsense. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek. Those answers, for all their perversity and improbability, will, nevertheless, be the work of men. And that is a work I have studied well. So be it. Це дуже класно теж діалог, який працює і на зовнішню лінію з культом, що якщо не ми, то хто, так і внутрішню, з поплавою Шерлока. Ну і підсилення, само собою, їхньої дружби. Це гарна сцена. Знову ж нагадую, завантаження нового розділу, гра може вилетіти. А може і не вилетіти. О, невже не вилетить? Ах, ці тайтл-карди. От можна було б ще просто збільшити шрифт, прям зайняти ним добрих 2/3 екрану. Не вилетіло. О диво. На стрімі реально все працює гарно, тому що в мене вильоти були якраз перед цим розділом і перед Альпами. Моїх 2 вильоти. Третій вже був в фіналі, ну але це вже, ми до нього точно не дійдемо. I shall ask you to handle our bags while I search for the bank. As you wish. Oi! Stop it, you! Our luggage! Ой! Good Lord, what have you done? That's my stuff. I'm sorry, mister. It was an accident. Так, ну, типу, раз ми тут, я ще нічого цього робити не буду, просто йду вам покажу Новий Орлеан. Тому що тут красиво. Тут є поїздечок. Тут є newsstand. Ох, на превеликий жаль, не можу нічого сказати про вимогливість до залізу. Ну, коротше, це те, що ви зараз бачите, це все максимально. Відповідно, як воно працюватиме з нижчими налаштуваннями, наскільки воно буде вимогливим до заліза, цього я, на жаль, не знаю. Але буду сподіватися, що вийде вам спробувати побачити, оцінити, бо воно таки того варте. Боже, коні, просто любов. Ну окей, побігли, подивимося. Піано й органи, знову коні, багато коней. Джазових музиків тут нема. Неме. Все. Ось, тут є одна така вуличка, яка йде в тупичачок. Все, тут нічого особливого, як завжди нам все не такі вже великі мапи, просто все, кінець, далі ми не можемо йти. Тому що тут козирем є саме стрімкість історії і насиченість, а не велика-велика локація. Для цього у нас була Chapter 1.
Chapter 1 – це гра, яку розробляли 3 роки, а цю неповний рік. От через те й така різниця масштабів. І телепортована спідниця. Тут є креольський квартал. Тут є бар з шикарною назвою Налегатор. Оце прям так. Це чудесна робота з боку. Це що, ти? Так шумиш? Ось. І ходімо ще покажу вам болота. О, люк, церква! Що за стрім на PlayUA без церкви, правда? В церкву, на жаль, зайти не можна, нам заважає кінь. Але ось вона, церква! Є! І ось воно. Вступ до боліт. Рибальський квартал. Де живе... Вона ще не вийшла. Тут живе жіночка з 2 псами. Сюжетно важлива жіночка. Пси не сюжетно важливі. Що ж, на цій оптимістичній ноті перевдягнувся для кол... Не можна перевдягатися. От, знову ж, поки що не тут. На цій оптимістичній ноті дякую всім, хто був з нами цих понад 3, майже 4 години вийшло. Ну, це все ж таки трохи менше, ніж половина гри. Просто через те, що ми відволікалися, розглядалися, спілкувалися. І оце все. Тому що моє перше проходження зайняло трошки менше 8 годин. Це чисто разово, тому що потім я ще деякі речі перегравав, дещо нове пробував, зокрема фінал, кінцівки і тому подібне. Тощо. Тобто вийшло менше заявлених, але ну, там і щастило, і, як ви бачили, злам замків відбувався набагато швидше, просто через те, що ти розумієш, як воно це все працює. Тим не менш, The Awakening, як вже, власне, було написано в нашому огляді, хто ще не читав, неодмінно зайдіть, прочитайте, залишіть коментарик, бодай одиничку, мені це буде дуже приємно, дякую всім наперед. Вона класна. Frogwares продовжують тішити, продовжують змушувати собою пишатися. Адже, ну капець, як приємно, що в нас в Україні є така студія, яка попри величезну кількість негараздів, попри величезну кількість обмежених ресурсів, все одно може видавати настільки якісний продукт. Так, не для широкого загалу, так, з супер вузькою аудиторією, але гей, хай краще ви маєте вузьку аудиторію, одну конкретну нішу, і в ній ви просто королі. Капець, як хочеться побачити, що буде далі, і я дуже сподіваюся, наступну гру вони зможуть робити вже без таких суттєвих обмежень. І хочеться, щоб The Awakening продалася якнайкраще, і знову ж через те, що ключ я отримав від розробників, хочеться якраз їм чимось віддячити. Десь наступного тижня, тому що цього я навряд чи вже потягну, десь наступного тижня хочу влаштувати конкурс, де, власне, розіграю делюкс-версію Шерлока. Ось, але умови про це, само собою, будуть на PlayUA.net, там уже знайдете трошки це все згодом. Ну і все. З іншого боку, тобто, що ще додати? Підтримуйте Frogwares. Тобто, якщо зараз складнувато, не по кишені The Awakening, завжди є Chapter 1, завжди є Devil's Daughter, завжди є Crimes and Punishment. Нагадую, не купуйте у Steam The Sinking City. Тому що вона іде видавництво Nacon. Frogwares з цієї версії не отримують жодної копійки. Тому беріть хіба що Шерлоків, та й усе. Все. The Sinking City треба брати з або їх основного сайту, або на консолях. Але не в Стімі. Жодним чином. Ну от, власне, все. Типу... Можливо, потім, я ще не знаю, я ще поцікавлюся в людей, можливо, потім, крім відеоогляду, тому що його монтаж почнеться вже завтра, а ми ще зробимо кілька гайдів, як проходити пазли в позамежжі, тому що там
є теж свої нюанси. Можна трошки застрягнути, можливо, не будемо цього робити, подивимося. Ну і знову ж таки, заходьте на PlayUA.net, де до кінця тижня вас ще буде чекати багато всього цікавого. Перших кілька днів ми якраз набирали оберти до цього всього, але вже зі середи повернемося у звичне русло. Ну і нагадую, завтра, 19:00 на цьому ж каналі Twitch, YouTube, де вам зручніше, буде відновлення наших щосередових стрімів читань українських візуальних новел. На цьому все. Тепер уже точно все, тому ідіть відпочивайте, адже завтра нас знову чекає ще один насичений, плідний, сподіваємося, корисний для багатьох і приємний для багатьох день. Тому не забудьте дбати про себе, не забудьте дбати про себе, не забудьте достатньо спати, добре харчуватися, наскільки це зараз можливо. Ви цього варті, ви класні. От і все. Тому на добраніч, на все добре, бережіть себе, па-па.